Мастер-шеф стає все спекотніше. Боротьба зі скрипкою. Паризький сюрприз від українського співака. Французький торт навпаки. Так-та-там. Свято для дітей-сиріт. Зготуйте мені піцу! Чому звичайний пікнік обернеться для команд катастрофою? Владимир, ви свого ребенка таким от будете кормити? Ми запрещаємо вам подавати эту курицю. Запекла бійка за звання першого мастер-шефа України починається просто зараз. Сьогодні початок нового етапу випробувань на кухні мастер-шеф. Учасники з хвилюванням очікують появи зірки, для якої вони готуватимуть свої страви. Хто ж зі знаменитостей завітає цього разу? Приветствуем вас, кулинары мастер-шефа! Здравствуйте! Теперь у вас осталось 13. Чертова дюжина и мое любимое число. Сьогодні на вас чекає важке випробування. Вам доведеться зустрітися з особливим гостем, якого ми запросили, та повторити його страву. Там, где появляется наш гость, всегда начинается настоящий праздник. Он заставил танцевать под украинскую фольклорную музыку весь мир. И даже имя у него музыкальное. Встречайте, лидер группы ВВ Олег Скрипка! Спускався, я зразу розумів, що сьогодні він буде розмовляти на приємно мені його слухати, бо він буде розмовляти на українській мові, і я знаю, що він дуже сильний патріот України. Ну, мені хотілося, звісно, впригнути йому на шею, розцілувати, сказати, ви умнічка, я взагалі бажаю вас. Відомий співак та композитор. Завдяки йому про сучасну українську музику заговорили в усьому світі. Та мало хто знає, що найвідоміші свої пісні він склав на власній кухні. Олег Скрипка колекціонує найцікавіші рецепти страв різних народів світу. Втім, найсмачнішою вважає українську національну кухню. Основа кулінарії для нього – це творчість. І саме такого творчого підходу Олег чекає від наших учасників. Гаряче вітаю. Здравствуйте, Олег. Здравствуйте. Здравствуйте. Буэнос диас. Буэнос диас. Мучо густо. Кулінари з захопленням зустрічають гостя. Проте не можуть приховати свого хвилювання, адже минулого разу майже ніхто з них не зміг повторити рагу із гусака, яке приготував актор Сергій Жигунов. Чи вдасться їм потішити своїми стравами Олега Скрипку? Я от хотів запропонувати сьогодні страву. Це французький торт навпаки, який називається «Тах-та-там». В 19 столітті родина Татен, вони мали відомий ресторан, і щось там трапилося, хтось там щось перевернув на кухні, і вони зробили цей торт навпаки. Тобто яблука знизу були, а пиріг зверху. І так вони зготували, а потім побачили, що це помилка, вони перевернули, і виявилося, що гарно пропечено тісто сухе і гарно просмажені яблука. І хрумкі. Я була в захваті. Нарешті печиво, нарешті домашня страва, домашній яблучний пиріг, який він там є, французький, не французький, все одно він яблучний. Випічка мене пугає. Я не люблю печі, не вмію особо печі, рідко пеку. Для мене випічка вся мене пугає. Тому що для мене це слаба моя сторона, випічка. Блюдо, наконец-то, сладенькое. Наконец-то пекти. Боже, як ми цього всі ждали. Це було цікаво. Мужчина будет печь. Это уже что-то. Поэтому этим он меня именно и заинтересовал. Тарт Татен – одна з найпопулярніших страв французької кухні. Втім, жоден із наших учасників ніколи не готував цей пиріг навпаки. Тож кухарів чекає нелегке випробування. Для кого ви робили цей пиріг? Для родини. І при яких обстоятельствах? Для родини. Мене дружина навчила робити цей пиріг. Ага. А жена була французькою? Жена французжанка була, і це єдина страва, яку вона вміла робити.
Попри прості компоненти страви – пісочне тісто, яблука, масло та спеції – приготувати пиріг зовсім нелегко. Анфіса з Миколою беруться за нарізку яблук. Їх треба буде карамелізувати у цукрі, який в цей час розтоплюють Олег з Гектором. Цукор має бути легкого медово-коричневого відтінку. Дуже важливо не перетримати його на пательні, інакше карамель стане гіркою. Якого кольору має бути готова карамель? Наскільки я бачу, це десь коричневого, десь от такого кольору. Медового, чудово! Розкажіть нашим учасникам, тому що їм прийдеться робити це тесто. У нас, я бачу, воно вже замішане, щоб ускорити процес. А ще? Тісто пісочне. Пісочне, класичне пісочне тісто. Вам необхідно спочатку змішати борошно та масло, а потім обережно ввести в тісто воду, аби у ньому не було грудок. Олеже, як ви визначите, коли яблука будуть вже готові? Вони мають набути такого самого кольору, як і карамель? Ну, я думаю, головне не колір. Головне – це той карамельний смак, який додається. І головне, що яблуко воно потім не дає сок в тісто. Я думаю, що це основна штука. До речі, ми вже близькі до результату. Треба взяти масло, зараз додати. Цукор вже майже готовий, і до нього можна додавати яблука. Їх розрізають на 8 частин, аби шматочки були досить крупними і не розлізлися у страві. Обов'язково потрібно додати до карамелі масло. Тоді смак яблук буде надзвичайно ніжний. Можемо викладати яблука. Поки готується начинка, час зайнятися тістом. Треба розкатати його рівномірним, не надто товстим шаром. В іншому випадку пиріг не пропечеться. Або ж якщо тісто буде затонким, пригорить. Ой, прекрасно. Тісто. Як сільвупля. А як тонко розкатувати? Кружочком? Можна квадратиком, а потім ми обріжемо. Анфісо, ви зробили все майже ідеально. Тільки ось тут потрібно розкатати тонше. Начинка із тістом готові. Яблука злегка обсмажені, так, щоб всередині вони все ще лишалися твердуватими. Тепер їх потрібно накрити тістом та поставити у духовку. Тепер тісто пропечеться рівномірно. Температура духовки має бути 180 градусів. Добре її розігрійте. І ще одна деталь. Краї тіста мають бути акуратними. Обріжте їх. Через 15 хвилин тарт-татен буде майже готовим. А поки в суддів та Олега є час, аби трохи відволіктися від приготування. А ви поїте, коли готуєте? Коли я готував у Франції, я співав на кухні. У мене кухня дуже гарно резонувала, звучала. І навіть я підозрюю, що я пісню «Весна» склав на кухні. А що ви готували, коли пісню старту? Може бути, що пиріг татен я і робив, може, коли я... А не хочете перевірити акустику в нашій кухні? Французьку атмосферу на кухні мастер-шефа Олег вирішує закріпити відповідною піснею. «Tu ne viendras pas ce soir» Mon cri, mon désespoir Mais tombe la neige Impassible au manège Ici, разом. La, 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 la La, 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 la Bouille, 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 bouille Tombe la neige Tout est blanc de désespoir, triste certitude. Мне было очень приятно, особенно когда он стал петь на французском языке. Очень красивый язык, очень красивая песня, очень красивая мелодия. И когда Николай пригласил Анфису, это был фурор. Невероятная французская песня к французскому пирогу. Это, ну что может быть еще лучше, чтобы настроило, чтобы приготовить нечто просто восхитительное и потрясающее. Пиріг вже трохи підрум'янився, проте ще недостатньо пропікся. І цим вирішують скористатися наші учасники. Заспівайте українську. Українську якусь пісню? Так. Ну давайте тоді хором. Горіла сосна, палала всі. Горіла сосна, палала під неї дівчина, стояла під неї дівчина, стояла. Кухарі, гей! О,
Була гордість за нього, за нашу Україну, що в нас є такі співаки, які дійсно, не дивлячись на те, що українська пісня не популярна, але він все одно тримає свою дорогу, яка освоїть. Кайф, просто отримали всі 13 чоловік, всі співають, от співають, Тищенко співає, Ектор навіть співає, там підтанцьовуючи. Було класно. Нарешті пиріг готовий. Тісто пропеклося ідеально та стало хрумким. Найважливіший момент – обережно перевернути пиріг. Так, давайте, один, два, три, всі разом. Раз, два, три. Оп. Диви. Оп. А червоні яблука як гарно виглядають. Ох. Страва практично готова. Олег змащує пиріг сметаною та посипає його дрібно натертою цедрою лимону. Для особливого пікантного смаку. Ну, я згадую, в мене дружина нормально так сметани клала. Ну, хоча от... Керемас. Так, можна трохи більше. Так, давайте ще от собі. Дякую. Ноді, ну не їсти. Все, достатньо. Так. Після цього тарт-атен відправляється в духовку ще на 2 хвилини. Що? Пора? Олег, а от у мене такий вопрос. Як ви думаєте, а чого вам не вистачає в наших українських ресторанах? В наших українських ресторанах у нас не вистачає високої української гастрономії. Це є проблема взагалі українського менталітету. Це неповага до себе і неповага до своєї традиції. А я хотів би взагалі, якщо в мене буде така нагода, когось відкрити ресторан української авторської кухні високої гастрономії. Авторська кухня – це мистецтво. Можливо, нашим учасникам також потрібно додати щось своє у ваш рецепт тарт-атен. Що ви скажете, Олеже? Експеримент – це завжди ризик, але це завжди цікаво. І тому, ясна річ, я буду всіх спонукати до експериментів. І це, по-моєму, не цікавіше. І це є висока авторська гастрономія, коли ти робиш якусь навіть класичну страву, ти додаєш своє щось авторське, і воно цю страву просто прикрасить. Отже, ви маєте приготувати власний тарт-атен. И главное, не забывайте о фантазии. Олегу очень нравится, когда в блюде присутствует ваша собственная креативность. И помните о балансе вкуса. Олег хочет, чтобы это была кислинка, чтобы кислинка осталась в этом пироге. О, как вкусно пахнет лимонный цвет. Нарешті страва готова, і учасники можуть спробувати класичний пиріг навпаки. Вони мають не лише запам'ятати, а й зрозуміти, що особливого додати до цієї страви, аби вразити нею Олега Скрипку. У вас є 45 хвилин на приготування і 5 в коморі з продуктами. На рахунок 3. 1, 3. В учасників є всього 45 хвилин для того, щоб приготувати тарт-атен для нашої зірки. Судді та Олег спостерігатимуть за процесом приготування, аби обрати авторів кращої та гіршої страв. Прохання Олега внести до класичного рецепту ексклюзивний смак, Іван Каменчук вирішив відмовитися від креативу. Він не ризикує, аби даремно не хвилюватися. Хлопець розслаблений і неуважний. Він забуває про те, що тісто має бути розкатане дуже тонко. Якщо ж артиста буде надто товстим, яблука у пирозі просто не пропочуться. В мене немає плану з приводу приготування страви. От я вирішив стандартно по рецептурі Олега, тому що в десертах я взагалі не розуміюся, чесно. А от Амір поставив собі за мету будь-що вразити Олега. Хлопець додає до яблук східні спеції, в тому числі і шафран. Якщо він помилиться із пропорціями, смак страви буде знищено. І Аміра ніщо не врятує від чорного фартуха. Я знизу додавав корицю і зверху шафран. Кориця додавала вкус яблук.
И сверху, чтобы вот этот цвет и запах давало шафран. Вот такой особенности было в моей блюде. Володимир Татаренко вирішив зробити простіше. Він просто додає до начинки трохи горіхів. Це безпрограшний варіант. І хлопець добре розуміє це. Ви додаєте горіхи? Мені подобається. Тепер Володю хвилює тільки одне – чи буде смачним пісочне тісто. Адже він робить його вперше. Де ваше тісто? А? Ставіє? Ви робили його на машинці? Вручную. Ви раніше робили це тісто? Ну, бачив по телевізору. Тоді будьте уважні. Судді з зіркою уважно стежать за учасниками. Якими ж смаками дивуватимуть їх кулінари мастер-шеф? Ви додасте імбир? Так, вже на яблука зверху, коли буду давати цедру лимону, чуть-чуть дам імбиря. Ваніль давала в тісто. Ви з глазур'ю там робите, так? Ні, це я діло соус окремо. А соус окремо? Так, соус окремо, щоб полити, якщо ви хочете. Це потім, коли вже буде готово, так? Так, так, коли вже буде готово. А соус з чим? Зробили його просто зі сливок, цукру, цукрової пудри, ванільного стручка та цедри лимона та трохи лимонного соку. Боже, як складно. Що ви збиваєте? Білок. Когда сверху будем мазать, я не хочу мазать его сметаной. Я хочу чуть-чуть белком, взбитым белком, сейчас чуть-чуть, кисточкой. Червоні яблоки взяли, дуже, дуже правильно, дуже красиво. Учасники вже наближаються до фінальної стадії приготування. Вони дістають пироги з духовок та готують їх до презентації суддям. Часу на експерименти майже не лишилося. Проте Аню Тарасенко це не зупиняє. Вона готує до свого класичного тарт-тену два незвичних соуси. Один на основі гречаного меду, інший – зі збитих вершків без цукру. Її прикладу слідує і Ігор Місевич. Останньої миті чоловік вирішує прикрасити яблучний пиріг натертим сиром, аби, бодай, в такий спосіб виділитися перед зіркою. П'ять! Чотири! Три! Два! Один! Топ! Всі отошли від робочих поверхностей. За відведений на приготування час судді з зіркою спробували страви учасників. І тепер готові назвати імена тих, чиї пироги їм сподобалися найбільше. Пожалуйста, сюди, вместе зі своїми пирогами. Людмила Онищенко. Анна Тарасенко. Амир. Дивіться далі. Змагання закоханих. Чи вплине вибір Олега Скрипки на стосунки Ані та Аміра? Дав би перше місце. Національна загадка. Чи вміють українці варити справжній борщ? Ви просто не маєте права провалити це завдання. Картопля розбрату. Що спричинило у коморі справжню бійку? Ми взяли перші. Ні, давай тоді пополам, Тань. Ні хрена. Ну, значить, я тоді візьму, Тань. Ну, давай подеремося ще. Не пропустіть. За кілька хвилин. Мали 45 хвилин на те, щоб приготувати фірмову страву Олега Скрипки – пиріг тарт-тен. Відведений час закінчився, і наші судді разом з зіркою готові назвати імена учасників, чиї страви сподобалися їм найбільше. Пожалуйста, сюди, вместе зі своїми пирогами. Людмила Онищенко. І Амір.
что ж, Людмила. Це найкраща презентація. Людмила, як називається оце? Аніс. Зірочка. Аніс. Аніс? Аніс. Аніс. Вишикана. А ви аніс тільки тут прикрасили, чи там теж є смак анісу? Я аніс карамелізувала вместе з яблуками. Тобто він немножечко віддав запах в яблуки. Я смотрю, что у нее действительно красивая, это звездочка аниса, но это сумасшедшая, это английская подача, конечно, это не французская подача, это английская подача, это звездочка аниса сверху. Я думаю, блин, как красиво, как же я не догадалась. Сам торт, само тісто, справжнє печиво, воно розсипається, дивіться, воно розсипається, воно кришиться. Це дуже гарно. Я не можу скучати крухір. Я теж чую цей хрускіт. Дуже смачно. Це реально дуже смачно. Анна. Пті тартатин. Пті? Так, розказуйте, що це таке? Це карамельний соус, а це взбиті сливки без сахара, тому що він дуже насичений за счет добавленого меду. Тому, дабы таку легку... А от якщо вам захочеться додати к тартатену, тоді ви можете додати сладко-карамельного, або сливочно-нейтрального. Я перший раз їм збитий вершки без цукру. Дуже смачно. Дуже смачно, класно. Дуже вишикано. Можна було ваніль додати чи щось там? Я її зверху опціонно. Ну, дуже смачно. Презентація не то, що буде вишики. У вас все одно вийшла така південна, солодка страва, абсолютно така східна. Дуже смачно і не по-французьки. Я дуже люблю додати якісь інгредієнти, якісь спеції, які більш восточні і європейські. Допустим, пирог 100% був європейський. І тут додати ще якісь інгредієнти восточні і змішати ось цей вкус. Олег спробував три найкращі пироги і тепер має назвати ім'я – переможця. І це рішення дається зірці непросто. Ну, я все ж таки тоді, ну, якщо треба вибрати, вибрати одну людину, я би дав би перше місце. Людмилі. Что ж, Людмила, мы вас поздравляем. Вы получите приятный бонус на следующем задании. Ну, а отправляйтесь на места. Переможця визначено. Олег залишає кухню майстер-шеф. Ну, гарних вам страв, перемог, удачі і щастя. Дуже дякую, що запросили. Дуже приємно було. Олег залишає кухню майстер-шеф, а наші судді готуються назвати авторів гірших страв на проєкті. А зараз до нас ведуть люди, які заслуговують особливого уваги. Владимир Татаренко. Я начинаю думать, из-за чего, Вова, у тебя получилось так плохо. Начинаю в голове себя соображать, из-за чего оно так могло получиться. Я зол на себя, не хочу там стоять. Иван Каменчук. Я вже сам бачив, що фактично вже треба надіятися на Бога, чесно. Тому що я переживав, в мене не було корочки на пирогу. От, я переживав, що він не спечеться весь. Ігор Місєвич. Владимир, ставьте свое блюдо. Странно все это выглядит. А что на вкус?
Это может быть мед. Вы думаете, мед? Вкусно. Вы попробуйте. Это прошлогодний мед? Какой-то вкус странным. Неприятным. По ощущениям. Вкус. Из-за чего это может быть у меня? Может быть масло с карамелью. Но видите, очень сложно даже отломить кусочек. Это может быть мед. Не знаю. Я так редко ем пироги. И мне так понравился пирог Олега, что я вот совсем не хочу пробовать ваше блюдо, чтобы не разрушать эту магию яблочного пирога. Но на вкус нормально. На вид оно такое, что его не хочется пробовать. Володимир перетримав тісто в духовці, через що воно стало дуже твердим та абсолютно неїстівним. Іван. Івене, ваше тісто могло б пропектися, але воно занадто товсте. Ви знищили свою страву та ще й засипали в яблука тонну цукру. Це жахливо. Іван пересолодив та не пропік яблука як слід. Тісто в його пирозі було надто товстим. Через це пиріг вийшов напівсирим. Іван, як ви думаєте, що виглядить дуже некрасиво в вашому пирозі? Края. Такое ощущение, что как будто его мыши погрызли. Очень сладкие яблоки, недопеченное тесто и неаккуратный пирог. Все, что я могу сказать. Игорь. Кому сильно? Це не пиріг, це піца. Що я робив? Я пробував вже давати сира до фруктів, і воно вийшло непогано, людям подобалося, я не знаю. Я пробував сир з цим, тепер з сиропом цим, перший пробував. Який сир ви поклали? Сметанковий. Але цей сир не використовують в десерті. Ви розумієте свою помилку? Пиріг неїстівний, ви все зіпсували. Да. Ігор присипав солодкий пиріг солоним сиром, хоча добре знав, такий сир не пасує до десерту. Хто ж із трьох найслабших одягне сьогодні чорного фартуха? І Владимир. Володимире, ви намагалися експериментувати і не приділили увагу тісту, яке ви готували вперше. Це помилка. Ваша страва не смачна. Проте вона не така жахлива, як дві інші. Ідіть на своє місце. Ти йдеш. Очень злой, эту тарелку выкидываешь в мусорник. Ну что, ну тебе понравилось, значит, ты. Они профессионалы, они знают, значит, Вова, ты сделал что-то плохо. Иван и Игорь. Тенемос... Ці дві страви мене просто вразили. Іване, ви навіть не намагалися експериментувати. Іван, у вас була купа часу. І вам вдалося абсолютно зіпсувати пиріг. Це дивовижно. Ігорю, ви непогано приготували яблука. Ваше тісто не таке вже й погане. Але цей сир, навіщо ви його додали? Ви знищили свою страву. Ігор, ваш експеримент не спрацював. Не функціонував. Але ваш пиріг, принаймні, був готовий. Експериментар. Іване, ви не тільки не експериментували, ви принесли нам сирий пиріг. Тому це вам. Повертайтеся на свої місця. Саму страву Івана Каменчука судді визнали найгіршою. Він одягає чорного фартуха, аби в останньому конкурсі програми разом з іншими виборювати своє право бути на цій кухні. Івану вже не вперше доведеться змагатися за місце у проєкті «У битві найслабших». Та чи пощастить йому цього разу? Дивіться без перерви на рекламу.
тест на національну приналежність. Чи пройдуть кухарі мастер-шеф випробування українським борщем? Ви просто не маєте права провалити це завдання. Подвиг трубадура. На що ладні Богдан та Амір заради уваги коханої жінки? Амір, а чому ця пісня? Сніться одному парню, принцеса. Гуцульська загадка або картопля в мундирах. Чи оцінять судді неймовірний рецепт від Тетяни Слюсарчук? Ви говорили, що цей борщ треба їсти якось незвично. Дізнайтеся за мить. На учасників чекає нове випробування. Перед кожним з них коробка-загадка. Під нею – головний інгредієнт сьогоднішньої загадкової страви. Що ж це таке? Сьогодні вам предстоїть приготувати одне з інтересніших блюд національної кухні. У каждого повара, в каждой обычной семье, в каждом даже самом маленьком ресторанчике существует собственный рецепт его приготовления. Коли я вперше спробував цю страву, вона мене здивувала. І ми хочемо, щоб ви зробили щось дійсно смачне. Більше того, щоб ви експериментували, щоб ви знайшли свій власний рецепт цієї страви. А я просто скажу вам. Попробуйте удивить нас. Вы просто не имеете права провалить это задание. Участники помітно нервують. На що натякають судді? Поднимайте ваши коробки. Я побачила, що там капуста, буряк, цибуля, морква. Я зразу зрозуміла, що це борщ. І в мене була дуже широка усмішка. Через те, що я його варю часто дітям, я варю його вдома. Отже, під коробками стандартний набір продуктів для борщу. Але в чому секрет? Ви знаєте, існує древня легенда, в якій говориться, що борщ приготовили українські козаки. І готувати його вони любили. Больше суток. И еще сутки они брали для того, чтобы борщ мог хорошо настояться. Но у вас такого времени не будет. К сожалению. У вас буде рівно півтори години, щоб приготувати свій авторський борщ з оригінальним рецептом. І наголошую, ця страва має бути незвичайна. Учасники приголомшені. Тепер завдання вже не здається їм таким простим. Я дуже був здивований. Тому що для мене було стандартно борщ, да? Там капуста, буряк, тут своя родзинка. Я спершу дуже здивувався, і думав, боже, яка родзинка, ну що вже придумати? Найсудді хочу додати у все креатив. Це то, що саме Бетховена, додати ще якихось пару нот і зробити з нього сьогоднішню мелодію. А теперь Людмила Онищенко. Как победитель прошлого конкурса, вы получаете преимущество. Вы зайдете в кладовую на 5 минут раньше. Вы счастливы, Люда? Да. Тогда вперед! Я сейчас у мисочки схожу. Поки Людмила без поспіху та штовханини набирає продукти, інші учасники панічно згадують, що ж таке можна додати до борщу, аби він засмакував по-новому. Чим же вразити суддів у цій традиційній страві? Коли мені сказали, що треба експериментувати, в принципі, борщ, простий борщ український, для мене вже був експеримент, тому що я не робив раніше. Я себе записую, що мені треба взяти замість звичайного уксуса бальзамік, мені треба взяти помідори, сало, обов'язково сало. Я поняла, що я нічого креативити не буду. Я буду готувати свій борщ, як вдома, але він буде оригінальний, тому що такий все одно ніхто не готовить. Немає різниці, скільки існує рецептів. Будь-яку страву можна приготувати краще, якщо докласти фантазію. І взагалі їда має бути правильною. Правильная еда – залог хорошего настроения. Порадуйте себя и своих близких вкусной пищей. Фестал – правильно допомога травленню. Часу на роздуми не залишилося. Время пошло.
Учасники мусять бігти до комори, щоб рівно за 5 хвилин взяти необхідні продукти. Та, схоже, чимало кухарів досі не знають, що готувати, а відтак, які продукти брати з полиць. Час пішов, а у мене в голові ще перевертаються думки. Все ж таки, я ще не можу зрозуміти, який борщ варити, на який борщ набирати інгредієнти. Честно говоря, борщ – это не совсем мое блюдо, и такого четкого рецепта у меня не было. Втім, не лише Людмила губиться у роздумах. Схоже, чимало учасників ніяк не можуть збагнути, чим вразити суддів. Я взяв шафран, базилік, чорний душистий перець. От, а там вже, думаю, так, буду ще дивитися, щось вибирати по запаху, і вже, що попадеться в мене на шляху, та я думаю, що буду візьму. І я тут ловив момент, думаю, 100%. Либо буду жарити з куркумою, либо з карі, якусь восточну спеці я завжди хотів додати. Осталась последняя минута. Быстрее, быстрее! Мені шкода, що тут немає Тетяни Стрибкової. Вона завжди була така радісна. Коли всі сумували, вона раділа. Три, два, один. Кладовая закрита. Усе. Тепер час готувати. І Тетяна Слюсарчук нарешті збагнула, що саме робити. Жінка наважилася на неймовірний експеримент. Вона хоче приготувати борщ по-гуцульськи за маловідомим та дуже своєрідним рецептом. Цей борщ вариться переважно на копченому м'ясі, без капусти, без картоплі, без квасолі, з якою вариться саме звичайний класичний борщ. Дуже багато, як я розумію, буде... Цикли. Так. Я ще зараз цей буряк буду маринувати. Цей буряк взагалі в борщ використовують маринований. І він оце кислинку ще дає. Ну, я зараз спробую зімпровізувати, додавши соку лимона. Але картопля буде їстися окремо замість хліба. Тобто це якийсь гуцульський рецепт? Так. Страва Тетяни кардинально відрізняється від класичного борщу. Втім, жінка вирішила ризикнути. Та чи готові судді до таких незвичних смаків? Родіон Кіфарець вирішив не перейматися цим питанням. У своїх експериментах він пішов ще далі, ніж Тетяна. Чоловік готує борщ з цвітною капустою, грибами та сливами. Да, Ектор сказав, що експериментуйте, покажіть нам щось нове, покажіть, попробуйте. Я почав пробувати. Я бачу тут шампіньйони, цвітну капусту, а це що? Цікаво. Шкуру брав і замарював. Чуть-чуть солі, чуть перцю. Який має бути ефект від цих слив? Я хотів спочатку замаринувати лимоном, але лимон мог сильно дати кислоту. А в борщі, я знаю, він має бути чуть-чуть сладкий. Слива може дати і кислоту, і сладость. А це ви теж додасте? Так. Будьте обережні. Цвітна капуста має свій специфічний смак. Сподіваюся, він не зіпсує вам страву. І Родіоне, не забувайте, ми готуємо український борщ. Так. Окей. Дякую. Розумієш, що у мене український? Тобто, зовсім не український. Тому блюдо сьогодні у мене називалось не український борщ. Така невідповідність зовсім не лякає Родіона. А от Людмила Лагутіна тримається з останніх сил. Дівчина ненавидить експерименти, адже жоден з них до сьогодні не вдався. Тож зараз ніяк не може збагнути, що додати до борщу, аби зробити його незвичайне. Та головне – їстівним. Здравствуйте, Людмила. О, Людмило, скільки у вас помідорів? Що ви робите, борщ або паелью? Ми робимо паелью. Тіне... Я хочу сделать помпушки, по крайней мере, попробовать. Если тесто хорошо поднимется, то борщ с помпушками – это должно быть очень вкусно. Це все дуже добре, але мене непокоїть кількість продуктів у вас на столі. Більшість з них підуть у смітник. Я впевнений, що ви не будете використовувати всі ці помідори та спеції. Ну навіщо ви взяли стільки всього? Ви ж робите тільки один борщ, Людмила. Один борщ, Людмила. Слишком много схватило.
Честно говоря, вот сбила с толку, что нужно было придумать оригинальный рецепт. Было несколько вариаций, как я его собираюсь сделать. И эти вариации привели к тому, что было набрано огромное количество продуктов. Абсолютно согласна с Эктором, что продуктов было гораздо больше, чем не надо. Там можно было приготовить штук 8 борщей с разными вкусами и большими кастрюлями. Люда, скажу вам відверто, якби ви працювали в моєму ресторані і нахапали стільки зайвих продуктів, я б вас покарав. Втім, складно сьогодні не лише Людмилі. Щоб експериментувати з борщем, потрібно досконало знати ази приготування цієї страви за класичним рецептом. Багато кому з учасників таких знань бракує. Я роблю борщ з фасолью. С фасолью? Да. Вы поджарили мясо предварительно, да? Да, предварительно пожарю и кину его. Это и есть ваша родзинка? Гострый перец? Я думаю, да. Можливо, это и добрая идея, но я хочу от вас больше креатива. Что вы готовите? Это будет такая заправка сала с чесночком. Я ним заправлю сам борщ. С салом? Чуть-чуть сала с чесноком, да. Сало перетирается с чесноком, и потом в конце... Продолжайте, продолжайте, я просто представляю себе, что с нами будет. Пока у вас будет фишка в борще. Это да, чернослив такой. Знаю такую фишку. Я так всегда делаю. Это да. Іване, ви збираєтеся додати лише соус чилі? Ну, я думаю, трошечки треба буде додати до гостроти. Зовсім трошки. А ви впевнені, що цього достатньо, аби зробити з традиційної страви щось зовсім нове? Я хочу більше фантазії. Борщ. Я потолку чуть-чуть картошечкою, і борщ буде як густувати. От. І він буде більш томатний, ніж буряковий. Какая ваша фишка? Я добавляю вместо томатной пасты вяленые томаты, и там ржаные... Вы не можете без кондитерских изделий. Булочка вы наша, Аня, которую все так и норовят есть. Как минимум двух людей я знаю. Аня почувається легко і невимушено. Дівчину ані трохи не бентежить, що працювати доводиться під пильними поглядами двох залицяльників – Аміра та Богдана. Сьогодні хлопці, як ніколи, приязні одне до одного. Ну, у нас все-таки доволі комфортно. Ми готуємо, учимо нові рецепти, спілкуємося друг з другом, спілкуємося на різні теми. Схоже, вони вирішили дослухатися порад Ані і не влаштовувати перед нею скандалів. Хочете, ми вам пісню споємо? Какую? Ну, на персидському язикі. Давайся. Є шаптуха бахте сахар, шамзадин джалин чамар, міюмадахку. Амир, о чем эта песня? Это о том, что снится одному парню принцесса, и он мечтает о своей принцессе. Принцесса с длинной косой? Да. Амир, а что вам снится? Мне? Да. Тоже принцесса. Принцесса? Да. Что это за принцесса? Ну, с косичкой, в джинсах, там, жилетка черная. Богдан, а вам что снится? У меня тоже прекрасная принцесса. Прекрасная принцесса. Которая постоянно делает выпечку и кормит меня этой вкусной выпечкой. Втім, Аня лишается байдужою до романтичних зітхань своих прихильников. Любовь – это когда вот увидел и все, не влюбилась я, нет. Чого не скажеш про інших учасників. Богдан, вообще, я считаю, что это мужчина-мужчина, таких просто уже больше не делают. Амир у нас, он как принц, мы его все называем Аладдином, поэтому, ну, он как правда, который скатерть-самобранку накрывает. Треба собі закрутити роман, ну, вже Аня занята, вона ж така ж любовний терорист. Візьму Люду Аніщенко, там, Ельміру. Буде, да, ефектно, правда? І Ельміра з Людою будуть битися заради мене.
Хлопців не надто хвилює, що думають про них інші. Сьогодні вони збираються вразити даму серця та суддів ще й своїми кулінарними здібностями. Амір готує борщ із шафраном та карі. Богдан – з чечевицею. Страви повністю різні, втім однаково ризиковані. Якщо не вгадати із пропорціями спецій та крупи, борщі будуть зіпсовані. І переробити щось буде неможливо. Адже часу виправляти помилки вже немає. 5, 4, 3, 2, 1. Всі отошли від робочих поверхностей. Тепер кухарям лишається тільки одне – чекати на вирок журі. За час, відведений на приготування, судді спробували страви учасників і готові назвати імена тих людей, чиї борщі зацікавили їх найбільше. Что ж, это был интересный борщевой эксперимент. Теперь мы хотим вызвать сюда со своими блюдами трех участников, блюда которых мы хотели бы обсудить. Игорь Мисевич. Родион. И... Людмила Лагутина. Людмила Сеня. Страви дівчини-судді хвалять нечасто. І ось тепер вона опинилася у першій трійці учасників, яких за традицією викликають як найкращих. Коли позвали безпосередньо Ігоря, я чомусь за Ігоря був впевнений, що він та буде найкращий. Визивають Родіона, я потім здивувався. Думаю, ну ладно. Ну, коли визвали Лагутину Люду, я стою в шоці, думаю, боже, вона буде серед найкращих. Ігор. Ігор Місевич походить з Буковини. Тамтешні мешканці добре знаються на борщах. Та чи сподобається суддям страва, головна особливість якої – в обсмаженому на пательні м'ясі та запеченому буряку? Ви зробили дуже цікавий цвіт. Борща має бути по-настоящему красний цвіт, такий же, як у вас. Я запікаю буряк в духовці, тому що буряк в духовці він пече довше, але зато він не теряє свій колір. Виходить, він бордовий такий, як має бути. У мене немає слова. На відміну від Ігоря, Родіон Кіпарець наважився на приголомшливий експеримент. Поєднав у борщі цвітну капусту, гриби та сливи. Ще й прикрасив страву яєчним білком. Невже суддям сподобається таке поєднання? Він постний, прежде всього. Без м'яса? Да. Інтересно. Здесь із, скажімо так, животного, разве що куриний яєчний жилток в заправці. Як необычний яєчний жилток в заправці. Так застыло, жалко портить композицию. Я был своим результатом доволен. У меня там присутствовала картошечка, у меня была там зажарочка из лука, морковки, была даже капуста. Ну, просто необыкновенная, а цветная. Ну, ничего. Приятного аппетита. Спасибо. Эктор. Вы приготовили пампушки? Пампушки? Пампушки. Я очень хотела удивить и сделать пампушки, но какой украинский борщ без пампушек? Выпечка – это мой конек. Там чесночок. На консистенция незвичная. Я бачу, ви обсмажили м'ясо окремо. Так. Да, м'ясо я немножечко обварила, чтобы получился легенький-легенький бульончик. Там был небольшой кусочек мяска. И отдельно пожарила его с чесночком, солькой, специями. Смак вашей стравы легкий. Спасибо. Дуже легкий. Забирайте. Спасибо. Учасники задоволені. Зазвичай дуже критичні судді сьогодні були напрочуд м'якими у своїх висловлюваннях. Яким же буде вердикт? Що вам сказати? Ви всі сьогодні нас вразили. Вразили своїми огидними стравами. Єдине, чого ви варті, ось чого. Дивіться далі. Важка доля лоскунчика. Чия страва найбільше шокує суддів? Я не можу їх розкусити.
Класика чи новаторство? Унікальна технологія приготування українського борщу. Ви говорили, що цей борщ треба їсти якось незвично. Так. Бійка на кухні. Чому виїзне змагання перетвориться на справжню війну команд? Ми взяли перші. Ні, давай тоді пополам тать. Ні, хрена. Ну, значить, я тоді виконую. Ну, давай подеремося ще. Не пропустіть. Одразу після реклами. З поверненням на «Мастер-шеф». За відведених 1,5 години наші учасники мали приготувати для суддів унікальні авторські борщі. Та мало хто з них добре впорався з поставленим завданням. Що вам сказати? Ви всі сьогодні нас вразили. Вразили? Por esta sonrisa en nuestras caras. Своїми огидними стравами. І єдине, чого ви варті, ось чого. Всі одуріли, коли Гектор просто вот так вот из-под стола выдернул фартух і так його на стол. І все так оп. У всіх улыбка просто сліз пропала. Просто когда начали судьи пробовать наши блюда, они как-то это делали молча. А когда они ушли совещаться, я еще к Игорю повернулся и говорю, по-моему, у нас самое хреновое, а не самое лучшее блюдо. Втім, кого з цих учасників судді визнають найслабшим? Ну что, Игорь, такого ужасного вкуса борща мне не доводилось дегустировать очень давно. Спасибо вам за то, что вы показали мне, что борщ бывает еще и таким. Когда я попробовал его первый раз, я подумал, что вы добавляли что-то синтетическое. Я бы все робил так, как завжди. Но откуда тогда эта горчинка неприятная? Вот это послевкусие, которое остается, я хочу сразу запить холодной водой. Может, я буряк, когда буряк, поджаривал буряк, может, забагато десь, что, як сказати, с цибулею, может, десь відтю грихот. Ну, вы скажите, вот честно, раньше готовили борщ? Я, честно сказать, борщами не занимался, я больше с мясом занимался. Червоний борщ, чесно сказати, я його не готував. Я бачу, як мама готує. Ну, щоб я саме іменно борщ варив, я його ніколи не варив, бо мені до того якось не було часу займатися борщем. Тоді мені все зрозуміло. Дуже жаль, Ігор. Родіон, ми вже давно замітили вашу приверженість кавказській кухні. Але сьогодні було завдання приготувати борщ, а не суп-харчо, який ви нам приготовили. У этого супа ничего нет общего с борщом. Он жирный, как суп-харчо, хотя в нем нет мяса. Людмила. Людмила, дайте мне пампушку для натхнения. Я сказал, что ваш борщ был легким. Таким легким, що в ньому не було жодного смаку. Коли я до вас підходив, у вас на столі було чимало продуктів. Де вони? У смітнику? А ваші пампушки? Пампушки? Я не можу їх розкусити. Чуєте цей звук? Компетенція де кузина. Таке враження, що ми не на кухні, а на будівництві. І локе стамос асі. І це бетонні кульки. Я попробовала ее и поняла, что это моя самая большая ошибка, потому что получились не мягкие, легкие воздушные пампушки, а сухарики с чесноком. Анфиса и Николай, мне permite не стрелять. Коллега, вы дозволите мне передать черного фартуха? Конечно, конечно. Людмила, цей фартух отримуєте ви. Людмила змушена одягнути чорного фартуха. Її страва виявилася найгіршою. В останньому конкурсі програми дівчина боротиметься за право лишитися у проєкті.
Стыдно ужасно, до невероятности стыдно. Я учту все комментарии судей. Дальше я сделаю все возможное для того, чтобы в битве черных фартухов показать себя хорошо. Ну, Люда, она специфична. Вона була така задоволена своїми там коржиками, ну, як їх по-іншому назвати, своїм борщем тюремним. Шла, все світилася, довольна, як принцеса. Тут бац. І Люда всралась. Будь ласка, забирайте свої страви. І пампушки теж забирайте. Ну що, хочеться ще поповнити нашу колекцію вкусів. Тому пусть к нам підійдуть Анна Тарасенко, Даша Мельник і Тетяна. Вас. Анна. Я запекала перцы и томаты, дабы уйти от томатной пасты. И тмина добавила. Это новое прочтение борща. А это что? Торжаные хрустики. Иранское что-то в этом есть, да? Нет? Не находите? Хрустики, значит. Хрустят. Именно так, на мой взгляд, должен выглядеть настоящий борщ. Дарья? О! Да тут меня, то есть это вот это вот трясется все. Цвет достаточно хороший, но слишком много моркови. Поэтому этот вкус мне не нравится. Это сало, насколько я понимаю, да? Да. Сало с чесноком. Укроп, чеснок? Да. То если бы мы сегодня давали приз за соуса, то я думаю, что у вас, Даша, были бы шансы. Тетяна. Я себе переконала в тому, що я буду варити гуцульський борщ, що він є неординарний. Я дуже сильно ризикувала і дійсно в мене були деякі сумніви. Я боялася, чи він не закислий для них буде, чи він не засолодкий для них буде. І я тремчу, переживаю, що буде зараз, що буде. Ви говорили, що цей борщ треба їсти якось незвично. Так, так. Пробуйте краще без сметани, щоб почути його справжній смак. Я і дійсно відчуваю, ніби я у Карпатах, десь у невеликому гуцульському селищі. De las villas Гуцул. Algo completamente nuevo. Це дещо нове для мене. Тетяно, ваш борщ funciona. Дуже смачний. Що ж вирішать судді? Який з трьох борщів вони визнають кращим? Ви всі зараз в числі лучших. Что же мы выберем? Что же мы выбрали? Новаторство, экспериментаторство или традицию, которая позволила нам вернуться в наше детство? Как вы думаете? Вы знаете, что мы выбрали? Мы выбрали вкусный борщ. Я это называю простым словом, но это отвал башки. Тетяна. Это ваш борщ. Дякую. Ну, Боже, невже мій борщ виграв? Невже визнали кращим? Невже сподобався? Я стримувала себе, щоб не заплакати. Я їй була безмежно вдячна. Ми дійсно отримали несказанне удовольствие, але це був дійсно дуже хороший борщ. Я вам щиро дякую. Тетяна втішена. У наступному виїзному змаганні вона стане капітаном власної команди. І як досвідчений керівник, учасниця має всі шанси знову здобути перемогу. Дивіться без перерви на рекламу. Картопля розбрату. Ми взяли перші. Ні, давай тоді пополам, Тань. Ні хрена, ну, значить, я тоді визнаю, Тань. Ну, давай подірюмся ще. Що спричинило у коморі справжню бійку? Жіночі чари чи командна боротьба?
Як дістати необхідні продукти без сварок та війни? Анечка, возьми, это везде я тебе лично ношу. Спасибо, Амирчик. У меня все, я порешала вопрос. Фатальна помилка. Чому дитяче свято стане для команд нездоланним випробуванням? Владимир, ви свого ребенка таким от будете кормити? Ми запрещаємо вам подавати эту курицю. Дізнайтеся просто зараз. Кулінари «Мастер-шеф» опинилися у селі Петрівське неподалік Києва. Вони ще не знають, для кого готуватимуть свої страви. Тож з нетерпінням очікують завдання від судді. В село якесь, завезли неізвісно куди. І чого тут є? Кому готують? Думаю, кожен сьогодні будемо годувати. Чи якихось доярок, чи фермерів, чи кого. Дорогие участники, здравствуйте. Сегодня вы просто обязаны сделать все, на что вы способны, и даже то, на что не способны. Вам предстоит приготовить праздничный пикник для очень необычных гостей. Для детей, которым пришлось пережить очень многое. Сегодня вы будете готовить для детей-сирот. Тільки Анфіса сказала, у мене зразу мороз по шкірі. Навернулися сльози, і дивлюся Анфісі в очі, і бачу, що я реально їх не можу зупинити, ці сльози. Зараз вони живуть в новому, общому дитячому домі. Їх окружає забота, уют. Але за плечами кожного з них дуже непроста історія. На вас сьогодні лежить велика відповідальність. Ви повинні влаштувати для цих дітей справжнє свято. Вони особливі, але це діти. А значить, вони ростуть та витрачають багато енергії. Тому меню має бути добре збалансованим та дуже здоровим. І, звісно ж, смачним. Коли ми узнали, для кого ми будемо готувати, це було таке восприятие, що от... Что угодно сейчас должно произойти, хоть ураган, хоть ветер, хоть там что угодно, но мы должны для этих детей устроить праздник, потому что очень мало у этих детей бывает праздника. В голове сразу мысли, а что же им такое вкусненько приготовить этим детям, ведь они же ничего не видят. Это не то, что дети дома, которым мамы стараются что-то вкусненько купить. Сейчас наши гости в школе, но скоро они приедут. Голодные после уроков и буду ждать праздника. Нам очень важно, чтобы они остались довольны и чтобы вы их вкусно накормили. Поэтому сегодня у вас будет очень-очень много времени. У вас будет 4 часа. Ну что ж, задание, думаю, всем ясно. Время сформировать команды. Татьяна, подойдите к нам. Как победитель предыдущего конкурса, будете капитаном команды. И можете выбрать, кого вам захочется. 6 человек. Эльмира. Людмила. Жінка вже має капітанський досвід, тож зараз знову збирає свій сталий склад команди. Єдиний виняток – Аня. От це поворот! Ярость, она была в нашей команде, она и чувствовала себя как в нашей команде. Но когда они забирают Аню, немножко это немножко ударило. Аня все ж таки сильный игрок. Я ее маю как сильного игрока, как сильного участника шоу. От. И тому я не обирала никого слабшего, я обирала всех найсильніших. Насправді ж це добре продуманий тактичний хід. Обравши Аню, Тетяна деморалізувала одразу двох гравців команди суперника. Амір та Богдан розчаровані. Вони вперше опинилися по різні боки барикад зі своєю музикою. А значить, цього разу будуть змагатися проти неї. Тут у нас хлопи забирають Аню, йому такі, що робить? Ми думали, що вона нам пойде, Аня буде дуже полезна в команді. Ну, не досталось нам Аня. Команди сформовано. Кулінари Тетяни вдягають червоні фартухи. І тепер обрати свого капітана мають сині. Володька. Володя. Капітаном синіх стає Володимир. Це доволі незвичний та ризикований вибір, адже хлопець вже має невдалий капітанський досвід.
Під час приготування обіду для 150 солдатів він не розрахував порції продуктів. Їжі на всіх не вистачило, і команда програла. Та чи виправдає хлопець довіру синіх цього разу? Вони одразу себе страхують. Обравши Володимира капітаном, от вони легко його можуть позбутися, дати йому чорний фартух. Прикриває себе там Радіон, да? Припустимо, Богдана, Мір. Внимание! 70 дітей і 4 часа. Время шло! Усвідомивши рівень відповідальності, команда вирішила діяти вдвічі рішуче. Та замість скерувати енергію у мирне русло і спокійно розподілити продукти, вони влаштували справжню бійку. Амір, куди, блін? Ми взяли перші. Ні, давай тоді пополам, Тань. Ні хрена, я не Значить, я тоді вигляну, Тань. Ну, давай подеремося ще. З мене вириває, я бачу, що я втрачаю сили, я не маю стільки сили, як має Радіон. Це Радіон. Я довго не думаючи, я сідаю на коліна, сідаю я в цю картоплю і не встаю. Либо беремо пополам, либо беремо... Ми взяли перші. Пополам, Таня. Звісно, ви перші, ви ближче стояли. Звісно, ви перші. А ми другі. Как курица на яйца села, вот то же самое она вот за эту картошку села и все. Родион пытается, давай поделимся. Не, все, картошка она наша и все. Картоплі у ящику вистачить на те, щоб наготувати 200 чоловік. Втім, Тетяна і Родіон вирішили не ділитися. Вони вчепилися у ящик мертвою хваткою. І жоден не збирається відступатися. Так. Тань, я ж возьму все равно, сколько мне надо картошки, чтобы либо поделим ее спокойно пополам, либо будем забирать. Все, ты уже там набрал. Ну, я наберу еще. Захоплені завойовництвом кулінари не зважають на їхню сварку. Зараз їх цікавить одне – вирвати з рук суперників стратегічно важливі продукти. Камір, я тебе толкала? Да. Бий його, Света! Меня так толкали, что чуть не упала. Я реально ударилась двумя коленями. Да не только меня, всех толкали. Реально, Эльмира чуть не упала, Таня чуть не упала, Света чуть не упала. Ну как? Вот у меня единственный вопрос, как так можно? Это же мужчины. Дорогие участники, сегодня мы готовим обед для детей-сирот. И мне очень хочется, чтобы вы не дрались из-за картошки, чтобы вы сейчас прекратили разногласия и дружно накормили наших детей. Попри прохання суддів, учасники не налаштовані на примирення. Вони заспокоюються лише коли на полиці не лишається жодного інгредієнта. Отже, продукти розподілено. Тепер команди можуть оцінити своє положення, підрахувати збитки, похвалитися здобутими трофеями і нарешті скласти меню. Давайте так, розберемося, що ми готуємо перше. Ми готуємо перше картоплю. По-любому. Чисте. Друге, що ми робимо до картоплі, рішаємо разом. Робимо, напевно, люля-кебаб. Котлети нету. Ну, ви не розумієте, що нет булок на котлети. Нам треба лук. Дівчатки, нам треба лук попросити, без люля не вийде. Червоні готуватимуть люля-кебаб, картоплю-пюре, запечену курку, рулетики з кабачків та десерт, чизкейк і персики з кремом. Проте для того, щоб все це зробити, їм необхідні цибуля, борошно та яйця. Ці продукти захопили сині. І команда Тетяни вирішує домовитися. Та зробити це буде непросто, адже їхні суперники і досі пам'ятають свою ганебну поразку у битві за картоплю. Вова! Вова зі Львова! Що? Як капітан, можна тебе пригласити на компроміс? Що? Нам нужны яйца и нужны мука. Что вы возьмете в обмен? Сейчас, секунду, сейчас мы разберемся и потом будем идти на компромисс. Вова, а у вас лук есть? Есть. У нас все есть. Володя. Вова. Вы уже разобрались? Вова зі Львова. Одну минуту, погодите. Володимир не поспішає йти на обмін з червоними. Проте не тільки через конфлікт під час розподілу продуктів. Справа в тому, що сині досі не знають, що готуватимуть. Ні, шарлотка надовго буде. Із пісочного теста робимо коржі, потім зверху закладаємо фруктами і допікаємо. От охрененно, це швидко, Вован. А ти хочеш мені сказати, що шарлотка довше? Я зараз нахромсаю цих самих, от таких пару засуну в духовку і все. Схоже, що Володимир не проаналізував своїх колишніх помилок. Замість того, щоб взяти командування в свої руки, він охоче ділиться капітанськими обов'язками з іншими учасниками. А ну слухай. Слушай. Смотри, у нас буде курица, так будуть крилочки. Потом, що у нас ще? Треба там, типу... Не оцінюйся.
А поки кухар і майстер-шеф вирішують, чим пригощатимуть дітей, вихованці дитячого будинку готуються до пікніка. Поки старші займаються у школі, молодші охоче проводять екскурсію своєю оселею. А ось наші друзі, які виглядають через окно. Привіт! Скажіть привіт! Я тут живу з моєю сестричкою Катею і з усіма дітьми. Батьки їх кинули і вони сюди приїхали. Наймолодшим 70 вихованців цього будинку всього 3 роки. Це діти з неблагополучних сімей, сироти та малича, від якої відмовилися батьки. Бай, Машенька. Вони живуть тут до випускних класів, готуються стати дорослими, обирають професію та вчаться заново мріяти. Я мечтаю вирости і закінчити школу, інститут і пойти або на телевидение, або на льотчика, або на диктора. Ну, більше на телевидение. Я мрію, щоб папа виздоровив, і щоб у нас було хорошо в сім'ї, щоб до нас мама приїжджала. Вже за 3,5 години ці діти вирушать на пікнік, де їх чекатимуть кулінари «Мастер-шеф». Ми сьогодні маємо справу з маленькими дітьми, а імунна система дитини дуже делікатна. Адже ніщо не замінить дітям чисту воду, скільки б їм років не було. Партнер проєкту – фільтр для води «Аквафор». Синя команда нарешті визначилася з меню і приступила до приготування. В їхньому списку салат весняний, рулети зі свинини з сиром, рисова каша на вершках, курка у фритюрі та пісочний пиріг з яблуками і банановий коктейль на десерт. На відміну від червоних, їм вистачає всіх продуктів. Та чи захочуть сині ділитися? Таня, лук ми можемо дати, яйця ми не можемо дати. Лук ми можемо дати. Як це ви яйця не можете дати? Ну не можемо дати, нам треба яйця. Все у нас взагалі. Що, вам треба 60 яєць? І хорошо, тоді у нас не буде здорово. Половину на десерт і половину на це приготовлення. Ми потім приготуємо. Я розумію, ну десерта, виходить, ви заведомо, ви зараз лишаєте нас десерта, тому що яєць у нас взагалі нет. Ви всі забрали. Bueno, обидві команди, послухайте мене уважно. Сьогодні ми подаємо їжу для дітей сиріт. Невже ви не розумієте, що це величезна відповідальність? Ви маєте порадувати цих дітей. Крім того, ви маєте подавати приклад цим дітям. А не сваритися через продукти. Ну, попросили судді бути людьми. Давайте будемо людьми. Сьогодні діти. Ну, правда, совість має. Ну, якщо ми вам дадимо, ми чого-то не зробимо. Значить, ми вам дамо те, що вам треба. Що нам треба? Тише, успокойтесь. Час. Секунду. Так було 4 лотка яєць. 4 лотка яєць, реально. Було 4, де всі решту? Поховали під столи? Конечно. Один лоток. Таня, лоток один беріть. А чого один? Було 4 лотки. Так як 4? 2 лотка стоїть. Что вы рассказываете? Картошка нам нужна, мы картошку используем. По 4 лотка яиц. Дивіться далі. Криваві сутички. На що готова капітан червоних заради продуктів для своєї команди? Ну, прям нормально. Це 2 лотки тут, 2 лотки а тут. Ви нормальні однаково. Да. Та є ще у них. Совісні. Рецепт від Ані Тарасенко. Як отримати бажане без сварок та бійки? Анечка, візьми, це вести я тебе лично ношу. Спасибо, Амірчик. У мене все, я порішала питання. Фатальна помилка. Чому змагання за голоси дітей сиріт обернеться для команд катастрофою? Владимир, ви свого дитину таким от будете кормити? Ми запрещаємо вам подавати цю курицю. Не пропустіть! Одразу після випуску новин. Учасники опинилися у селі Петрівське неподалік Києва. Вони мають 4 години на те, щоб приготувати пікнік для 70 вихованців дитячого будинку. Час пішов, та червона команда все ще не може почати готувати. Їм бракує борошна, цибулі та яєць, які захопили сині. Та чи захочуть конкуренти ділитися? Було 4 лотка яєць. 4 лотка яєць, реально. Було 4, де всі решту? Поховали під столи? Конечно. Один лоток. Таня, лоток один беріть. А чого один? Було 4 лотки. Так як 4? 2 лотка стоїть.
Что вы рассказываете? Картошка нам нужна, мы картошку используем. По 4 лотка яиц. Здається, сьогодні всі спроби знайти компроміс приречені на поразку. Втім, червоні не відступають. Одного лотка яєць, який пропонує Володимир, їм замало. Більше сині віддавати не хочуть. І Тетяна Слюсарчук вдається до силового втручання. Войовничу налаштованого капітана чоловіча команда просто не наважується зупинити. Ну прям нормально, це два лотки тут, два лотки. А дай два лотки. Вова, смотри, сам рішай. Совісні, тільки проговорили, що діти. Натхнена нещодавнім тріумфом Тетяна вирішує продовжити обрану стратегію. Вона більше не просить, а просто бере, що потрібно. Володя, ходи до мене, будь ласка, сюди. Я буду говорити тільки з тобою. Нам треба мука, якою у вас теж є до хрена. Отут, ти бачиш, скільки пачок поховали і ще десь там далі? Ні. Один мішок муки, давай кілограм. І давай цибулі і чеснику, якого у вас є до хрена. Тоді нам свинини ще немного надо. Ми вам дамо курку, у нас свинини нема взагалі. Свинини не було, була тільки курка і говядина. Та є ще у них, ну є ж, реально є. А от Аня Тарасенко знає, що конфлікти не для неї. Аби отримати необхідне від синіх, дівчині не потрібно сваритися. Достатньо лише усміхнутися кому треба, і все буде готове. Ні, пишет акумулятор, плюсики, мінусики, восьмерки, чотири. І писала лоу. Анечка, возьми, это вести я тебе лично ношу. Спасибо, Амірчик. У мене все, я порішала вопрос. Дівчина весь час активно заперечувала свій вплив на Аміра та Богдана. Втім, зараз Аня залюбки користується особливим ставленням хлопців до себе. Варто лише попросити, і будь-яке її бажання буде виконано. А-та-та-та-та. Що тобі не нужно? Няні, я сама, це мені. Що тобі не нужно, Аня? І нічого вже. Просто не хотіла. Коли пристрасті щодо розподілу продуктів вщухають, Ектор вирішує перевірити, як команди справляються із завданням. Володимире, я не вірю своїм очам. Ви дали замішувати тісто Людмилі та Родіону? Людмила і Родіон, так. Да. Ви пам'ятаєте бетонні пампушки, які вчора приготували нам Людмила? Ну, якщо чоловіку не давати второго шансу, він так і нічого і не навчиться. Людмила, вчора ви мені приготували кульки з цементом, а сьогодні ви приготуєте цементну плиту. Ні, Вова дуже подробно розказав, як потрібно зробити. І Людмила, і Родіон ще жодного разу не потішили суддів смачними десертами. Та, схоже, це ані трохи не хвилює капітана синіх. Він впевнений в правильності свого вибору. Втім, Ектора непокоїть не лише солодке. Qual è la meta del pollo? Що ви будете робити з куркою? Панировку ділимо. Хрустяще, красне, корочка, так, як діти люблять. Тобто ви будете робити для дітей курку у фритюрі? Так, як в KFC дають. Діти ж люблять от це. Можливо, діти це і люблять, але ви дійсно вважаєте, що це здорова їжа? А ми тоді візьмемо, не пожаримо. Ви думаєте, що ця їжа здорова? Так чи ні? Лишні ж... Так чи ні, відповідайте. Не самое здоровое. Да или нет? Не самое здоровое? Да нет. Или нет? Нет. Нет. Хорошо. Ну, детей же надо баловать. Мистер капитан, venga para acá. Капитан, идите сюда. O sea, que el menú que tiene ustedes. Rollitos de carne. Тут у вас м'ясні рулети з жирним соусом. А потім діти їстимуть жирну курку. А після цього ще й пісочне тісто, в якому стільки масла. Скільки масла в цьому тісті? На кілограм 200 грам. Entonces, бачите, воно жирне чи ні? Ну, пісочне тісто, воно добре, так? Да? Да. Или ні? Есть. А? Entonces, usted cree que este menú... Так ви думаете, це здорова їжа? Да или нет? У нас буде курица. Да или нет? Она не совсем здорова. Да или нет? Ну, не совсем здоровая. Con lo que yo le estoy... Не здоровая. Не здоровая, но вкусная. Con lo que yo le estoy diciendo es... Grasa... Це жир, grasa, жир і жир. Grasa...
Сині не приготували жодної страви, що отримала б схвалення Ектора. Тепер в команди Володимира є одне величезне завдання – з жирних та шкідливих зробити свої страви збалансованими та корисними. Містер капітан! Я хочу, щоб їжа була збалансована. Вас ще є час виправити помилки. Espero que no sea como a mí. Я хочу, щоб ви знайшли баланс. Última vez, no uso los consejos. Balancea. Да, стиляти на 100% сметану я вам советовал. Ектор незадоволений. Та чи вдасться червоним покращити настрій судді? Ні, плохі. Татьяна. Спробуйте це. Що ви відчуваєте? Я чую зелень. Я чую м'ясо. Чуть-чуть спеції і лимонога. Там тільки зелень. Там спеції немає ніяких. Очень много солі. Солі? Ой. Це дуже шкідливо для малечі. Дай попробуй. Попробуй. Ні, я чую. Попробуй, попробуй. І отра коза, капітана. Ви готуєте для дітей. Подивіться на кількість жиру, в якому Ельміра смажить м'ясо. Сок, сок. Говядина була там. Посмотри, посмотри. Это очень много жира. Добре, ми зараз лиємо. Очень. Ельміра, старайся їх краще отак припікати не дуже, щоб вони були пригорілі, добре? От, і так, як каже Ектор, зливай жир лишній. Здається, в червоних ті ж проблеми, що й у синіх. Вони готують жирні, шкідливі страви. Попри те, що судді наголошували, їжа для дітей має бути смачною та корисною. Що ви тут робите? Ми робимо творожну масу з лаймової цедри з лимоном і з цедри апельсина. Це буде чизкейк. Я відчуваю гіркість цедри. І в вашій сирній масі грудки. А вот ту попробуйте. Да? Так, ця набагато краще. Поняла. Ось такою має бути вся начинка. Попрацюйте над цим. Я поняла. А поки учасники виправляють свої помилки, вихованці дитбудинку збираються до подорожі на пікнік мастер-шефа. Старші повертаються зі школи. Вони втомлені та зголоднілі, тож чекають від наших кулінарів смачних домашніх страв. Ну, коли мені сказали, що будемо їхати мастер-шеф, і мені дуже подобалося. Я в школі всім розказувала, там, от треба пораніше уходити, там я буду їхати. Всі біжали, підходили, там, куди ти будеш їхати, там. Повари, я люблю. Якщо там буде кафе, то із домашніх страв мені подобається, як я забув, називається. А, сповна, холодець. Мені, звісно, більше подобається там вінегретики, такі салатики, але я люблю пищу, люблю. Я вас дуже прошу, зготуйте мені піцу. Піцу я є. Учасники не мають права розчаровувати дітей, і вони це добре розуміють. Та не всі кулінари вирішили досягти свого у чесний спосіб. Попри зауваження Ектора, сині вирішили не виправляти свої помилки. Команда Володимира ігнорує рекомендації суддів та продовжує готувати жирну і шкідливу курку у фритюрі. Хто придумав такий рецепт? Ну, я раніше готував, я сказав, Володя говорить нормально і підтримувалися. Капітан підтримав, так? Да, нормально. Крылышки, дети любят такое. А то есть у вас есть дети, которые любят жирные зажаренные крылышки? Я не самому было лет, и я любил все, что родители запрещали. То есть вы знаете, что готовите запрещенный продукт для детей? Почему запрещенный? Это не запрещенный продукт. Но вы думаете, полезно делать такой фри? Крылышки фри, да? Вы заменили картофель фри, но сделали крылышки фри. Крылышки уже готовы. Пускай у детей разочек будет праздник. Полностью здоровую пищу они кушают. То есть вы считаете, что плохая, некачественная пища для детей – это праздник, да? Я вот слушаю, у меня волосы становятся дыбом, насколько вы противоречите вообще всей философии, вот моей в частности. Вы берете
как вы сказали, качественные, здоровые продукты, и при этом уничтожаете их в жирном масле. А от червоні поставилися до зауважень суддів серйозніше. Команда Тетяни теж готує курку. Проте учасники знайшли спосіб, як зробити її і смачною, і корисною. Ми просто запікаємо в духовці, а не на вогні. І обмочуємо у фритюрі, щоб вони були соковиті. Ми не будемо нічого жарити, ми просто кладемо в духовку. Тобто ви зробили такі, от, змельчили сухарики, да? І паніровочку таку діляли? Паніровочку робимо, так. Да. Mm-hmm. Так, щоб вони мали вигляд, бо як вони будуть без паніровки, самі розумієте, вони не будуть мати ні вигляду, ні смаку, і не будуть вологу втримувати ніяк всередині. А ми всередину замотали сир. Ще одна проблема червоних, на яку вказав Ектор – пересолені люля-кебаб. І з нею червоні впоралися так само, без жодних проблем. Людмила Оніщенко приготувала соус зі свіжих томатів, яблук та чеснику. Якщо протушкувати в ньому кебаби, то соус витягне надлишок солі. Это соус по какому-то рецепту? Ляш, ви знаєте, это детская, так сказать, домашняя аджичка. Там специй не буде, тому що у нас трави лежат в м'ясі. Ну да, со специями, особенно с детьми, нужно очень аккуратно. У нас трави в м'ясі. Здесь у нас яблучко, помидорчик, багатский перчик, лучок, немножко чесночка. Я спеціально даже згладила вот чесночный привкус с яблоком, чтобы он такой более балансированный был. Так що я думаю, соус буде хороший. Особливо цим дітям треба домашня їжа, смачна, приготовлена з любов'ю, саме головне. От, тому що я також виріс без батька, я знаю, як це. Іван Каменчук дуже хвилюється. Він напівсирота. Батько хлопця загинув, коли Іванові було всього 2 місяці. Хлопець ріс з матір'ю, яка самотужки тягнула на собі сім'ю. Саме тому до сьогоднішнього завдання Іван поставився особливо прискіпливо. Він, як ніхто, розуміє, наскільки потрібна цим дітям увага. Зайце, привет. Привет. Так вот, я за вами скучаю. Я тоже. Мне что-то надо, так... А ты не знаешь, что я все, как все женщины такие? Спасибо, дорогой. Ты так удивляешься, как будто как-то бывает по-другому. Девочки, я принесла. Амир. Да. Как вам без Ани, без музы? Ничего не клеится? Она подходит временно за временем, найдет какие-то причины, чтобы что-то у меня попросить. Ага. Да, то надо, то еще что-то. Она к Богдану, по-моему, больше подходила. Тоже подходит. Она подходила только ко мне. Да, Богдан утверждает, что она подходила только к нему. А я ей лично искал весы, весы подарил. Он, да? Весы не... А Амир утверждает, что он лично искал весы ей. Кого искал? Весы, да. Она подходила к нему. Ну, сначала она у меня спрашивала, а Амир... И ты игнорировали, поэтому я искал лично. Нет, просто... То есть Богдан ее игнорирует, Амир, а вы всячески ей помогаете? Я люблю ухаживать за женщинами, это я считаю, это хорошо. Похаживает ваша на сторону. Мать. Ну, она ж похаживает для нашей команды, правильно? Ну, теоретически, да. С другой стороны, она вдохновение придает этой команде. Не думаю. Флиртует, строит глазки, говорят. А что делать? На войне, как на войне. Куда без этого? Они вот гостили нас решеткой, ванилью стручковой. Страшно стратегическим дорогим товаром. Вот. Так что связи решают все. Між тим часом учасників лишається все менше. 70 вихованців дитячого будинку вже у дорозі. Вони зголоднілі і сповнені радісних передчуттів. За 20 хвилин автобус з дітьми прибуде на місце. І наші кухарі мають бути готові до зустрічі з маленькими гостями. Команди закінчили готувати. Та перш ніж подавати страви на столи, судді мають спробувати їх. А що це у вас? Це люля-кебаб. Чим готували? На сковороді обжарювали, без жиру. Без жиру? Так. Да. Страви червоної команди не викликали суддів жодних нарікань. А от у синіх – великі проблеми. А Фіда, що це таке? Коричневе. Фритюр. Фритюр? Да. Принесіть мені олію, в якій ви це смажили. Ектор, ви бачили?
Володя, мірим. Володю, дивіться. Цивелка Сеолія чорного кольору. Сівесто. Ваші крильця жирні. Дивіться. І це здорова їжа для дітей. Колор де ласейте. Судді шоковані. Олія, в якій сині обсмажували крильця чорного кольору. Та, схоже, Володимир не може пояснити суддям, чому так сталося. Ви хочете їх всіх накормити вот этим вот в маслі варящейся курицей, а если они потом все слягут в газ... Мы постоянно меняли масло, мы три раза... Владимир, вы своего ребенка таким вот будете кормить, если, не дай бог, у него гастрит? Володя, мир el color de... Володю, це чорна олія, про що ви кажете? Я з самого початку вас попереджав. Не можна давати таку жирну їжу дітям. І le dijo lo mismo. Микола казав вам те саме. Капітан Синіх не знаходить кращого виходу, аніж скинути провину на інших. Його. Ми пропонували робити курицю, а Амір пропонував її в фритюрі запечати. Ну, ми буквально обдавали корочку пару хвилин, ні, і міняли три рази масло. Владимир, у Аміра нет дітей, він не знає, чим їх кормити. Хто вам сказав, що ця їжа полезна для дітей? Колеги, я пропоную взагалі запретити подавати ці крилишки в этом ужасном фритюре. Definitivo. Абсолютно. Мы забороняємо подавати вам цю курку. Це отрута. Este pollo frito. На нас конкретно, на нашу команду наехали. Нашу команду выбили с равновесия. Наша команда была настроена на победу. У нас было все меню приготовлено. И тут нашу команду так раз и нате. Ну, у них неправильная была технология. У них был весь жир черный. Вот эти вот сухарики, в которых жарились крылышки, они осели на дно, и надо время от времени. Вот этот жир надо менять, потому что он очень вредный. Не можна давати таку страву дітям, тому що діти є, по-перше, специфічні, от в кожного є там свої хвороби, це однозначно. Таку їжу не давати дітям однозначно не треба. Вперше судді змушені дискваліфікувати страву однієї з команд. Крильця, що увібрали в себе стільки шкідливого жиру, можуть становити загрозу здоров'ю дітей. Ще під час приготування судді наголошували на цьому, та сині зігнорували ці заклики і тепер змушені розплачуватися за свою недбалість. Вони подаватимуть на одну страву менше. Втім, змінити щось запізно. Діти наближаються до галявини, на якій відбудеться пікнік, і учасники мають готуватися до подачі. Пікнік від MasterChef починається. Це має бути справжнє свято для дітей, і вони з нетерпінням чекають на частування. Ребята! Наши повара приготовили для вас настоящие вкуснейшие угощения. Каждая команда вам принесет по две тарелки. На одной тарелке будет основная еда, на второй десерт. Пожалуйста, не начинайте сразу есть десерт. Блюда будут у каждой команды помечены красными и синими салфетками. Внимательно запоминайте, с какой салфеткой блюдо вам понравилось больше всего. Потому что потом вы будете голосовать за красных или за синих. Понятно? Тогда, пожалуйста, бегите и занимайте свои места. Учасники розносять страви та знайомляться з гостями. Над усе догодити дітям старається Іван Каменчук. Так, хто голодний? За красних, пожалуйста. За красних, я за красних. Ну, правильно, кушайте. Ребятушки, пожалуйста, кушайте. Приятного аппетита. Голосуйте за красних. Так, красные несутся в бой, ребята, кушаем. Этот красный. Кушайте, еще десерт и сладкий стол будет обязательно. Сейчас несем. Красные рулят. Червоні розносять страви та дружньо спілкуються з дітьми. А от синім зараз нелегко. Вони намагаються вирішити проблему з відсутністю одного з основних компонентів свого меню. Учасники занепокоєні. Вони продовжують розносити страви, проте в них зовсім немає настрою спілкуватися зі своїми гостями. Опять фритюр нас погубив. Вони мовчки ставлять на столи страви, в той час як червоні активно рекламують свою їжу. Мне очень хотелось, чтобы им понравилось. Мне было абсолютно все равно, выиграем мы или не выиграем. Мне было главное, чтобы детям было весело, чтобы детям было вкусно, чтобы для детей это был праздник. Всем домой, детки!
Наталья, доброго дня вам! Очень приятно. Меня Анфиса зовут. А меня Лиза. Анфиса. Лиза. Класс. Да. Не ешь, Лиза. А, что я не ем? Да. Я уже покушала до вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну как, вкусно? Да. Красная или синяя? Красная. Красная? Синяя. Синяя? Да. Почему? Ну, мне понравилось, что была скромненькая. Очень вкусно. Классно. Окей, окей. И что произошло с этим, что не les gusta? А что мы так чуем? Мне не, зеленая штучка такая не понравилась. Мне вот лично не понравилось у синих коктейль какой-то, не очень сладкий. Банан-то чувствуется, но не очень сладкий. Ты будущий шеф-повар, он по вкусу все разложил. Да я готовлю дома. Да ладно, сам? А какое фирменное блюдо? Не знаю. Ну что больше, самое вкусное, что ты готовишь? Борщ. Молодец. Ух ты. А я поваром будешь? Не знаю. Ну, я пойду на повара. Красная или синяя? Да, мне очень понравился красный персик. Ну, красный, который еще кремовый. Персик с шоколадом? Да. О, очень вкусно шоколадно. А синий? Мне почти ничего не понравилось, кроме коктейля. Пікнік завершується. Діти спробували страви обох команд і вже знають, за кого голосуватимуть. Тепер ж, ніж визначити переможця, вони вирішили подякувати кулінарам «Мастер-шеф». Любить чи не любить, повірить чи осудить, спинячи обличчя, цей світ до нас. Нам треба бути почутими, до неба хочемо летіти ми. Я не знаю, как объяснить те чувства, которые были, когда вот сначала три девочки пели безумно красиво, акапельно, в трехголосье. Я не могла понять, как талантливые дети, безумно талантливые. Настав вирішальний момент змагання. Діти обиратимуть переможця. Ви запомнили блюдо понравившейся команди? Ви определили, за кого голосувати? Нажимаем только один раз и только одну кнопку. Самое храброе. Спасибо. І перші голоси отримують червоні. Вони одразу вириваються вперед. Проте сині не засмучуються. Вони впевнені, у їхніх страв теж є прихильники. Вдається не здогнати суперників. У червоних більше голосів. Поздравляю с тем, что сегодня мы сделали счастливым 70 ребятишек. И это самое важное. А все остальное, кто проиграл, кто выиграл, я думаю, по сравнению с детской радостью, это все ничто. Можете пойти поблагодарить детей. Спасибо, идем. Спасибо вам, девочки. Спасибо.
Молодцы, спасибо, ребята, спасибо, молодцы. Спасибо. Вони настільки добрі, настільки відкриті. Після самого конкурсу вони до тебе підбігають, обнімають, цілують. Хоча я зовсім чужа людина, вони бачать мене буквально, ось буквально там 15 хвилин. А дитинка підбігає до тебе, все обнімає. Боже, дякую вам там за страви. Мене це настільки зацепило, що я взагалі я не стримував сліз, чесно. Вообще сегодня у меня день не про соперничество был и совсем не про конкуренцию, потому что сегодня главное было это эти дети. Потому что ну, это совсем другие дети, это там не школьники, это совсем другое. Главная задача была сделать вкусно, сделать как дома, сделать там с вложенной любовью эти там, пироги, блюда, картошку, пюре. Коли ти бачиш, всі до тебе прибігають, як вони тебе обіймають, як вони усміхаються, як вони такі одночасно щирі, другий раз такі благальні оці оченята. І в цей момент ми починаємо плакати, особливо після того, коли нам заспівали. Дітські улыбки – це просто потрясающе, коли вони підбігають тобі з такими сверкающими, яркими глазами, и так улыбаются, тебя обнимают, но я в это время забыл про все. Забыл про все, про конкурс, про все. Мне просто было приятно, что я нахожусь в этом месте, я нахожусь с этими детьми. Мастер-шеф! Ура! Дивіться без перерви на рекламу. Кохання чи кулінарія? Що оберуть для себе Богдан та Амір? Я хочу, щоб ти був сьогодні в чорному фартусі. Змагання з виноградом. Кулінари «Мастер-шеф» повторюють подвиг французьких виноробів. Що мені робити? Шокуюче рішення суддів. Хто з учасників назавжди залишить кухню «Мастер-шеф»? Ми не хочемо, аби ви йшли додому сьогодні. Та ваша страва не лишила нам вибору. Попереду найцікавіше. Учасники повертаються на кухню «Мастер-шеф». Червоні перемогли і почуваються піднесено. Здравствуйте! Здравствуйте! Красні, ви горді собою? Так. Да. Ви настоящий побідитель. То, что вы сделали вчера, просто потрясающе. Вы приготовили настоящий праздник для детей-сирот. Я уверена, что они запомнят его надолго. Ну а ми, в свою чергу, надовго запам'ятаємо ті жахливі жирні курячі крильця, що приготувала синя команда у фритюрі. Олія, у якій смажилися крильця, була чорного кольору. Подати таку страву дітям рівносильно злочину. Тепер, я сподіваюся, ви визнаєте свою помилку, Володимир? Якщо ми б їх запекли, ви б їх допустили б. Я спрашиваю, ви визнаєте свою помилку? Да. Так или иначе, Владимир, вы проиграли. Мне кажется, это потому, что вы плохо зарекомендовали себя как капитан. И поэтому ваша команда будет сегодня выбирать двух худших. Сьогодні червоні у безпеці. За конкурсом вони будуть спостерігати з балкону. А от синій команді за мить доведеться зробити нелегкий вибір. Кожен з учасників має написати лише одне ім'я на папірці. Та цього разу одягнути чорного фартуха доведеться двом членам синьої команди. Хто ж це буде? Владимир, ваша остання привілегія як капітана. Ви голосуєте першим. Ребята, хочу сказати, в першу чергу, було приємно з вами працювати. Я считаю, команда постаралась, как каждый человек выкладывался, как может. Сегодня мой выбор – Родион. С десертом, долго на десерте был. Родион не сперечається. Випічка ніколи не була його козиром. Пісочне тісто у його десерті було надто сухим та твердим, тож солодкі коржики синім не дуже вдалися. Родион. Я завжди голосував за капітана, коли проігрували. Но вчера капитана выбрала не судьба, а выбирали мы. Поэтому я не буду сегодня голосовать против Володи. Будь, ты мне так нравишься в черном фартуке. Я хочу, чтобы ты в нем побыл.
почему все-таки Богдан? Может быть, придется мне бороться за команду, то я хотел бы, чтобы я сражался именно с Богданом. Родіон не зумів пояснити причину свого вибору. Та, схоже, Богдан і не чекає пояснень. Можливо, в такий спосіб Родіон хоче помститися хлопцю за влаштовану сцену ревнощів та бійку через Аню Тарасенко. Втім, не лише Родіон налаштований проти Богдана. Людмила. Богдан, хочу з тобою, мало того, що ми вместе поработати, ще сразиться разочок. Вот, тільки з цього. Амир. Напоминаю, твою прошлую неделю, как мне посвящал черный фартук. Вот тебе посвящение черного фартука. Амір не забув про свою посвяту у чорні фартухи. Попереднього разу Богдан схожим вчинком намагався позбутися конкурента у боротьбі за прихильність Ані. Амір, посвящаю тебе в чорні фартухи. Тож сьогодні бажання хлопця поквитатися цілком передбачуване. Та як на це відреагує Богдан? Богдан, ви теж будете сводити? Зараз увидите. Буду голосувати проти Амира. Неожиданно как. Я хочу, чтобы ты был сегодня в черном фартуке. Хоча б не улыбался. Зверху наблюдати за цим голосуванням було дуже приємно, якщо чесно. От які слова ж такі, момент кайфа трошки. Отже, проти Богдана проголосувало троє людей. По одному голосу Родіона та Аміра. Свій вибір ще не зробив Ігор Місевич. І, можливо, саме йому зараз належить визначити, хто стане другим власником чорного фартуха. Ігор. Справа в тому, що десерт наш був трошечки засуховатий, тому це я голосую за Родіона. Помилки із десертом не минулися для Родіона даремно. І чоловік це чудово розуміє. Богдан і Родіон, вийдіть сюди. Ви вважаєте, цей вибір був справедлив, Родіон? Я вважаю, що так. Ну, я був розстроєн з самого утра, я був перевозбужден не в лучшу сторону. Це ми заметили. Во время драки за картошку. А ви, Богдан? Я считаю, что справедливый. Я варил рис. Переварили? Да, он был переварен. То есть это грубейшая ошибка. Я вас хочу спросить. Мене дещо цікавить. Відповідальність за програш команди ви завжди одностайно звалювали на капітана. І одягали на нього чорного фартуха. Чому сьогодні ви змилувалися над своїм капітаном? Поясніть. Я не голосував принципіально проти Вови, тому що ми його вибрали. У нього були ошибки. То есть у всех у нас не он нас выбирал, а мы его выбирали. Если я принял решение его выдвинуть, ну как я могу его же добить окончательно? Благородный поступок моей команды. Они отказались голосовать против командира, потому что не всегда виноват командир, и не всегда его надо постоянно сливать на черный фартух. Поэтому я считаю, это действительно крутой был поступок от команды, и от этого не ожидал никто. Ну что, ваша позиция нам ясна. Снимайте ваши фартуки. Двоє найслабших кулінарів обрані. Богдан та Родіон вдягають чорні фартухи. До них приєднуються колеги – Людмила та Іван. За мить четверо найслабших учасників дізнаються своє майбутнє завдання. Ну що, сьогодні вас чекає испытание, з яким, я уверен, ні один із вас не сталкивался. Хто із вас смотрел известний фільм «Укрощення строптивого»? Вы помните, чем занимался главный герой? Да. Он мял виноград. Сегодня вам то же самое. Я взагалі був дуже здивований, чесно. Я не очікував. Сьогодні The Best, молодці. Судді здивували мене конкретно, повністю вбили. Перед кожним з вас стоїть діжка з виноградом та пара чобіт. Вам треба начавити соку. Майте на увазі, що з цього соку ви будете готувати сьогоднішню страву. У вас є півтори години, тому докладіть максимум зусиль, аби потім не було пізно. Ну що ж,
Время пошло. Учасники застрибують у діжки з виноградом і починають активно працювати ногами. Адже що раніше вони начавлять сік, то швидше зможуть почати готувати. Ну, а чого він не чавиться? Спершу я не знав, як його давити, там щось ногами тими цибою цибою, бо в мене нічого не тіче. Ну, давай я там вже інтенсивніше більш ногами там топати, бачу, о, потікло, слава Богу, думаю, хоч трошки пару капель. Кожен з учасників намагається вигадати свою техніку чавлення. І допомогти їм у цьому беруться кухарі на балконі. Богдан, ча-ча-ча там. Ча-ча-ча. Самбо. Самбо давай. Я вспоминав фільм, там, де Адріано Челентано. Я как-то хотел повторить, но ничего не получилось. Но все-таки первый раз, если бы там было у меня там какой-нибудь виноградник, приходишь домой, а там родители там, о, Богдан, иди там виноград потопчи, это скучно что-то. Отже, Богдан вирішив, що найкращий метод видобутку соку – це танці. Іван та Родіон обрали для себе спосіб дрібного тупотіння. А от Людмила порахувала, чим вище і сильніше стрибати, тим швидше політься сік. Було смішно, як Лакутіна пригала, як Хрюшка розбризгивала цей виноград. По всі сторони, самой захотілося спуститися і попригати в цей виноград. Зрештою, найефективнішою виявилася техніка Родіона. Мне уже хватит. Ой! Ну, самый первый был Родион. Он такой, смотрю, у него там уже такая струя того сока лупашит. Родион первый справился с заданием. Конечно, понятно, почему Родион первый выдавил сок. Собственно, ему помогла его масса. Вес, допустим, Родион там 100 килограмм, или там я 60 дюймовочка. Вот, и Люда там 120, да? Якщо чесно, для мене було спершу так цікаво. Дивіться далі. Виноградне побоїще. Яке рішення суддів шокує учасників мастер-шеф? Ми не хочемо, аби ви йшли додому сьогодні. Та ваша страва не лишила нам вибору. Двобій чемпіонів. Сьогодні у пост-шоу «Кулінарний марафон» долатимуть легендарні спортсмени. Сила м'ясів та висока кухня. Чи кулінарний талант судді оцінять невідмінно? $100. Я вам или ви мені? Я вам. Дізнайтеся за кілька хвилин. Кулінари «Мастер-шеф» змагаються у фінальній битві за місце у проєкті. Вони отримали 1.5 години та непросте завдання. Начавити виноградний сік та з нього приготувати оригінальну страву. Час іде. Втім, ще мало кому з учасників вдається впоратися з виноградом. Вес, допустим, Родіон там 100 кілограм, і там я 60 дюймовочка. От і Люда там 120, да? Якщо чесно, для мене було спершу так цікаво. Схоже, учасники збагнули основний принцип. Виноградний сік починає наповнювати чаші. Але у бажанні якнайшвидше наздогнати Родіона, кухарі докладають надто багато зусиль. А потім вже я зрозумів, що потрібно іменно к стінки, край стінки. Потім він розійшовся, і у нас троє як поперло, от це все через верх. Я там, що робити, все пропало, починаю руку підставляти. Що мені робити? Як у нього вийти? Учасники майже одночасно впоралися із першим етапом завдання. Час приступати до приготування. Але що можна зробити зі здобутого важкою працею соку, кулінари поки не розуміють. В голові образувалася якась каша з якихось різних рецептів. Перше, що в голову приходить, це глінтвін. Ну реально, що там, самогон можна сварити. Можна було там в стаканчик налити, от я приготував основний виноградний сок. Чесно, я дуже боявся. От я переживав, тому що для мене це був страх соку зробити якесь блюдо. Ну, я ніколи не працював з соком. Щоб уникнути грандіозної помилки у приготуванні майбутніх страв, судді вирішують дати учасникам невелику підказку. Перед тим, як почати готувати, вам необхідно пастеризувати цей екстракт виноградного соку. Не забувайте про це. Більше підказок не буде. Починайте готувати. Воно
виноградний екстракт потрібно пастеризувати протягом 20 хвилин при температурі у 60-80 градусів. Якщо цього не зробити, страва з цього продукту може зіпсуватися. До того ж, пастеризація дозволяє позбутися небезпечних бактерій, які можуть міститися у живому соку і призвести до отруєння. На те, щоб впоратися із завданням, учасники мають 1 годину і 20 хвилин. На щастя для кулінарів, комора із продуктами сьогодні буде відкритою весь час. Така поблажка від суддів страшенно тішить Івана Каменчука. Він мав час визначитися зі стравою, яку хоче приготувати. І зрештою вирішив зробити свинину із брюссельською капустою, яку збирається подати з двома соусами, приготованими на основі виноградного соку. Як у вас тут діла? Не знаю, вроді нормально. Томати теж тут у вас? Так, томати. Я роблю два соуси. Ну, один – це експериментальний, це я не знаю. Я хочу зробити такий кисло-солодкий між овочами. От, тут є вже виноградний сік. А так я буду жарити стейк. М'ясо, да. Посмотрим, що із того буде. Удачі. Дякую. Ідеї хлопця сподобалися Миколі Тищенку. І Іван, який отримує схвалення суддів нечасто, натхненно береться до справи. А от у Богдана виникли проблеми вже на першому етапі роботи. Хлопець вирішив обсмажити печінку та подати її з вершково-виноградним соусом. Але вершки в його соусі згорнулися. Духовий шкаф і надо йти от того. Що? Ні, гони. Не гони, не надо. Втім, не лише учасники переймаються тим, що робить Богдан зі своєю стравою. Надо переделувати соус. Новий надо делати. Усталення. А ви додали туди виноградного соку? Да. Bueno. Подумайте, яким буде результат, якщо до кислоти винограду додати будь-що молочне. Que pasa? Що трапиться? Ектор намагається підказати хлопцю. Перш ніж додавати до виноградного соку вершки, з нього треба випарити кислоту. Адже будь-який молочний продукт у взаємодії з кислотою згортається. Все сталося із соусом Богдана. Та чи зрозумів хлопець натяк судді? Тепер хлопцю необхідно швидко виправляти страву, адже час спливає. На балконі за нього страшенно переживає Аня. І Богдан просто не може зганьбитися. Схоже, дівчина зробила свій вибір. І програвати хлопцю тепер точно не можна. Атенсіон! Увага, вже минуло 35 хвилин. Не кращі справи і в його суперника Родіона. На балконі за нього переживають друзі. Саме через невміння готувати десерти чоловік потрапив до битви найслабших. Попри це, він знову робить солодке. Переживав за Родіона. Я бачу, що він щось збирався за щось незрозуміле. Та у випічки і у десертах він слабенький. А він щось взявся за десерт, який він практично ні разу не робив. І ризикувати, як я завжди кажу, що ризикувати в чорних фартухах – це просто треба бути самоубивцем. Родіон збирається обсмажити банани в клярі та карамелізувати фрукти. І все це подати з солодким виноградним соусом. Та чи схвалить вибір його страви Ектор? Ох! Сладкий. Сильно сладкий. Обличчя, бачите? Якщо ви не зміните соус, то на дегустації вираз мого обличчя буде ідентичним. Не сильно сладкий, не сильно кислий. Не сильно сладкий, не сильно кислий. К банану воно пішло. К банану. Банан у клярі – це дуже просто. Це для початківців, Родіони. Нічого страшного. Схоже, Родіон не дуже переймається зауваженнями Ектора. Він розуміє, переробляти страву вже немає часу, а от соус все ще можна виправити. Більше проблем, ніж у Родіона, лише у Людмили Лагутіної. Експерименти дівчини перевершують усі сподівання. Вона збирається подати тушкований фенхель замість гарніру і до нього подати курку, яку спершу збирається відварити у виноградному соку, а потім запекти у духовці. Ви в цьому збираєтеся варити курячу грудку? Так. А навіщо? Якого результату ви хочете досягти? Щоб вона була не жарена, щоб вона вийшла легка. Плюс бульйон, який буде, воно немножечко давати свій аромат, і плюс винний. Ну, не винний, а виноградний.
Вы считаете, это ошибка, да? Ви ризикуєте зробити курку сухою та жорсткою. Можливо, краще змінити жадом? Представь, курицю, яка суха, грудку, положити в гарячий. Це гарячий сок. Все, вона дала сок, все, вона сухає. Якщо вона що, дійшлося запікати, жарити, все, вона, це буде просто вот так. Можна було таке курицю убивати кого-то. Очень хотілося підказати людям, что она делает просто капец, какую-то гадость. Но я держала себя в руках, я все время молчала. Конечно, у меня иногда был шок, я просто опускала руки, там чуть ли не билась головой об поручень, потому что я видела, что она делает такой бред просто. Незважаючи на застереження суддів та реакцію кухарів на балконі, Людмила продовжує втілювати свій фантастичний рецепт. І, схоже, нічого змінювати не збирається. Виноградний сік – це дуже різнобарвний продукт. Із нього можна зробити багато цікавих та смачних страв. А ваші рецепти лише розчаровують мене. Вам усім треба виправлятися. До завершення відведеного часу лишаються лічені хвилини. І Богдан Шевлюга страшенно поспішає. Він єдиний дослухався зауважень суддів і вирішив повністю переробити страву. Тепер хлопець смажить сир у клярі, який збирається подати з виноградним соусом. Втім, йому треба поспішати, аби встигнути вчасно. 5, 4, 3, 2, 1. Время истекло у всех. Все отойдите от рабочих поверхностей. Отже, час вичерпано. І кулінари більше не можуть продовжувати готувати. Тепер все залежить від суддів. Ми готові спробувати ваше блюдо. Родіон, несіть сюди. Банан в кляре. Так. Як давно ви навчились готувати це блюдо? Минут 40 назад. Да? Хотите, расскажу вам удивительную новость, Родион. Практически каждый ребенок умеет готовить это блюдо. Самое простейшее, что можно сделать с бананом, поджарить его в кляре. И самое главное, что здесь и виноград ваш лишний. То есть он, знаете, какой-то гость на этой вечеринке безумных карамелизированных фруктов. Соус, который вы сделали, нельзя назвать соусом. Вот сейчас он вязнет у меня на зубах. Я очень расстроен и огорчен. Забирайте. Иван, прошу вас. Я очень люблю соусы, гораздо больше, чем мясо. Поэтому начну я пробовать с соуса. Не дурный, скажу вам, соус довольно приятный. Вот мясо сухое. Я думаю, что самое лучшее в вашем блюде – это соус. Все остальное на айфоне немножко меркнет. Хотя, с другой стороны, этот вид соус виноградный. Значит, вы хорошо слушали наше задание. Іване, поясніть мені, як ви готували це м'ясо? М'ясо я спершу його обсмажив, щоб зверху появилася кірочка. Потім додав сік винограда. Ваша помилка в тому, що ви додали сік, коли м'ясо вже смажилося на пательні. Температура соку була набагато нижчою, ніж температура м'яса. І тому всі соки, що були у свинині, почали швидко випаровуватися. Як результат, ваша свинина суха і жорстка. Людмила Лаготіна. Поглянемо, що ви нам приготували. Я вас благаю, скажіть, ви його куштували? Так. Я густав. І вам сподобалося?
А як вам зараз ця курятина? Твердо. Вірмий. Тверда? О, ви дуже, дуже оптимістична дівчина. Ця курятина дубова. Та я маю до вас ще одне запитання. А де виноград? Де головний інгредієнт сьогоднішньої страви? Виноград використовувався для приготовлення курицы. Випарувався. Ваша страва не має смаку виноградного соку. Все, что вы подаете на блюде, должно быть все съедобным. Я, честно говоря, не совсем понимаю, как вообще можно было подать этот фенхель в виде гарнира. Во-первых, это невкусно. Во-вторых, это несъедобно. И в-третьих, это некрасиво. Забирайте ваше блюдо. Богдан! Это что? Это сыр в кляре. Ну, соус неплохой. Задумка неплохая. Но кляр простоват. Вы бы добавили тесто на основе желтка или что это? Да, там был и желток, и белок, но яйцо. То есть вы взяли яйцо? Да. Муку и сметану. Омлет. Согласен, Анфиса, с вами. Очень напоминает омлет. Это не омлет. Омлет с молоком. Что? Омлет с молоком? Ну да. А сливки это что? Что, сливки это сливки. Это никак с молоком не связано. Правда? Связано. Ну что вы говорите? Забирайте блюдо. Судді скуштували страви учасників. Перш ніж дізнатися вердикт, до найслабших приєднуються їхні колеги з балкону. Стой. Ви дуже розчарували нас сьогодні. Іду. З такого простого продукту, як виноградний сік, можна було приготувати дуже багато всього. Конфітюр або смачну заправку для будь-якого теплого салату з м'ясом. Можна було подати вишуканий десерт. Ми не просили вас готувати з надскладного продукту. Це був простий виноградний сік. І лише декільком з вас вдалося впоратися із завданням і додати виноградного смаку страві. Богдан и Иван, сделайте шаг вперед. Снимайте ваши фартуки. Сегодня вы не победите. Увы. Как бы нам того ни хотелось, вы сегодня всего лишь лучшие из худших. Это вам последнее предупреждение перед тем, как произойдет непоправимое. Соберитесь. Возвращайтесь к вашим друзьям. Отже, Богдан та Іван отримали свої білі фартухи. І тепер вони почуваються в безпеці. А от який вирок чекає на Родіона та Людмилу? Зробіть крок вперед. Будь ласка, знімайте свої фартухи. Ви зробили два плохих, два невкусних, два ужасних блюда. То, что вы сделали, было ужасно. Людмила. Вы приготовили сегодня страву, в которой мы так и не смогли найти винограду. И Родион, este plato... Те, что вы сегодня сделали, не можно назвать стравой. Это не уровень кулинарного шоу. Комусь из вас доведется пойти домой.
ваши фартуки. Давайте, Родион, ваш черный фартук сюда. Людмила? Дайте мне своего черного фартуха. Родион? Ми не хочемо, аби ви йшли додому сьогодні. Та ваша страва не лишила нам вибору. Ви їдете додому. Людмила? Ви з вашою стравою сьогодні... Este plato, hoy... Також їдете додому. Учасники шоковані. Невже це остаточне рішення суддів? Коли сказали дійсно, що ті двоє, мені в голові не вкладається. І нікому ми всі переглядаємося один з другим. Я не вірю, яка оце ще щось буде. Був шок. Був такий ступор. Ми смотрели друг на друга. Не могли зрозуміти, що двоє. Що правда двоє уходять. Ви не заслужили отримати свої білі фартухи назад. De su delantal blanco. Будь ласка, прощайтеся з колегами. Це дивовижно, та судді вирішили, сьогодні з проєкту підуть одразу двоє учасників. Хоч думаю, то, блін, ну тут щось не то. Ну, тут какой-то подвох, опять какая-то интрига. А тут Тектор такой берет фартук. И уже начинаешь задумываться. Тут действительно расслабились. А если сейчас троих выгонят, что будет дальше? Я никак не ожидал, что могут двоих человек убрать. Я в жизни представить такого себе не мог. Лучше бы пускай ушел в баню. Ну, что он этого заслуживает? Он ведет себя некрасиво, он разные ситуации такие делает, он неискренний человек. Я не люблю неискренних людей. Це у наступній програмі. Їх залишилося 12. І з кожним днем битва за титул першого українського мастер-шефа стає все запеклішою. Фінська баталія. Блюдо називається м'ясо по-фінськи. Чи зможуть кращі кулінари-аматори відтворити фірмову страву народного прапорщика «Шматка»? Немного горчиці і водки. Єсть! Картина з жовтими фарбами. Як приготувати шедевр зі звичайного сиру? Сьогодні вам придеться трудно, как никогда. Битва за Львів. Пляцки по 15 гривен. А чого у вас так дорого? Там дешевле. Чи встигнуть учасники за 2 години нагодувати відвідувачів свята кави? 2 гривни. Рівно за тиждень. Тут тривають найзапекліші двобої між зірками. Сьогодні наша кухня перевірятиме на міцність легендарних спортсменів. Чемпіонські хитрощі. Чию тактику схвалить журі? $100. Я вам или ви мені? Я вам. Анька, не продешеві себе. Сила м'язів та висока кухня. Чи кулінарний талант судді оцінять на відміно? Я в восторгі від вашого пюре. Я в восторгі. Я поїм. Безкомпромісний поєдинок чемпіонів не залишить байдужим жодного. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаємо вас на найнесподіванішому шоу України.
Сьогодні наші судді – це Анна Тарасенко, Амір і Дар'я Мельник. Ех, приємно бачити наших суддів в хорошому здравії. Дар'я Мельник. На виїзному конкурсі не одна лише Даша вирішила здобути прихильність дітей з солодощами. Проте саме її неперевершений чизкейк залишив конкурентів далеко позаду. Вам вкусно? Так. А що більше нравиться? Красти. Анна Тарасенко. Сьогодні борщ від Анни став зірцем того, якою має бути головна страва української кухні. Іменно так, на мій взгляд, має виглядати настоящий борщ. У першому конкурсі Амір не побоявся ризикнути, додавши до французької страви Олега Скрипки східних прянощів. Нова інтерпретація класичного рецепту дуже сподобалася зірковому гостю. Дуже смачно і не по-французьки. Ці кухарі знають рецепт успіху. Через це почесне завдання судити сьогоднішніх героїв дісталося їм. Друзі мої, не побоюсь цього слова, сьогодні у нас в гостях самі сильні люди України. Зустрічайте, Владимир Вірчис і Василій Вірастюк. Здравствуйте. Очень приятно вас видеть у нас в гостях. Він вписав своє ім'я золотими літерами в історію силового спорту та неодноразово ставав найсильнішою людиною планети. В його боксерській кар'єрі чимало гучних перемог, та багато хто вважає, що до кінця він так і не розкрив свій величезний боксерський потенціал. На сьогоднішній день Василь Вірастюк та Володимир Вірчис вже завершили свою спортивну кар'єру. Та невгамовні спортсмени ще досі прагнуть нових випробувань. І тільки сьогодні на нашій кухні колишні чемпіони проходитимуть перевірку кулінарією. Скажите, готовы ли вы сегодня попробовать свои силы в кулинарном? Почему приехали сюда, скажите, пожалуйста? Я вообще не знаю, но не будем готовы, не приехали. Мы готовы ко всему. Ну что ж, друзья, выбирайте любой из этих столов. В принципе, они абсолютно идентичны. Вам того же. Прошу, да, занимайте свои места. Страва, яку я вибрав для сьогоднішнього ефіру, це страва, пов'язана зі спортом. Я готував її для Хуана Пабло Монтоя, відомого гонщика Формули-1. Я працював на Формулі-1 у Монреалі. Ми мали нагодувати гонщика і його команду з 5 чоловік. Сьогодні ми приготуємо відбивну з телятини на кістці з гарніром капоната. Це суміш італійських овочів. Ця страва подається з пюре з гарбуза і яблук. Спершу нам потрібно замаринувати телячу відбивну. Але перед маринуванням ми маємо очистити кістку від м'яса. У ліву руку ми беремо шматок м'яса, а правою чистимо кістку від себе. Не варто чистити до себе, бо можна поранитися. Нам потрібно добре почистити кістку. Кістка має бути чистою, але не можна відділяти кістку від шматка м'яса. Почистіть тільки оцю частину. Кістка у Володимира абсолютно чиста. Прекрасно. А тепер візьмемо трошки перцю, солі. Один зубчик чеснику. Який ми подрібнимо цим інструментом. Владимир. Какого? Це називається чесникодавка. Один зуб у нас. Uno. Один. А зубки ж різні, може два? По вкусу. Якщо хочете, беріть два, якщо вам подобається чесник. Зараз ми чистимо чесник. Я вже почистив. А куди ми давимо, Ектор? Ми давимо на м'ясо? От Василь вже 4 почистив. А ви скільки почистили? Ти ж говорив один, я два. Давайте ще 3 почистимо.
Мне кажется, Эктор пытается просто вас загрузить работой. Эктора коррумпировал Василий. Бачите, що він каже Василю? А? Він стверджує, що ви мене корумпували з цієї сторони. Ні, ні, все нормально. Я ні з ким не домовляюсь. Василю, я бачу, ви багато готуєте вдома. Я підглядаю за дружиною своєю просто. Правда? Вона це робить. А яка ваша улюблена страва? Ой, в мене багато їх. Скажите, а у вас никогда не возникает вот желание понять, кто сильнее все-таки, боксер, например, или силач? Конечно, силач. Но сильнее силач. Если вы говорите про силу, то где силач, конечно. Бьет сильнее боксер, силач больше поднимает. Но, как по мне, лучше сильнее бить, чем поднимать. Ну, смотря где окажешься. Если там где-то машина застряла, лучше силач. Ага. Если кому-то там... Тобто в господарстве больше он потрібний, да? Ну да, да. Ніж боксер. Где-то хулигану по башке дать. Лучше боксер, наверное. Entonces, ya tenemos marinado. Мы уже замаринували м'ясо. La dejamos a un lado porque... Відкладемо м'ясо у бік. Más tarde. Vamos a empezar con la calabaza. Зазвичай гарбузове пюре може бути дуже водянистим. Консистенція навіть може більше нагадувати соус, ніж пюре. Саме тому потрібно дуже уважно слідкувати, дістаючи гарбуз з каструлі, щоб у ньому не лишилося води. Для чистки гарбуза нам потрібні сильні руки. Ми його розріжемо навпіл, почистимо і наріжемо кубиками. Ви знаєте, поки у нас учасники нарізають цю необычну тикву, хочу спросити у вас, Владимир, скажіть мені, будь ласка, як вам кажеться, з ким все-таки легше боротися? З таким крупним спортсменом, як, наприклад, Василій, або з таким вертким, як Ектор? Смотря в чому боротися, боротьба ж різна буває. Буває в кулінарії, буває... За женщину. Ну хорошо, а если представим, если на кухне, вот с кем сложнее? С тем, кто не умеет готовить. А, легче, сложнее с поваром. Так. С шеф-поваром сложнее всего, наверное, сражаться. А на ринге? А на ринге, наверное, с шеф-поваром легче всего, если он не боксер. Вообще, это было бы забавно, представляете, такой ринг. Если у него нет ножа. Ринг и... как называется, кстати, человек, который объявляет? Ринг-анонсер. Ринг-анонсер? О, и вот ринг-анонсер говорит, друзья, встречайте, в левом углу ринга у нас шеф-повар. И выходит человек такой в поварском колпаке. Кладемо гарбуз до каструлі з водою. Додаємо трошки солі. І половину столової ложки цукру. Цукор. Соло медіа. Сахар. Сахар у нас. А сахар? У нас сахар. Сахар кончився. Збігай в магазин, Діма. Ну, візьміть у мене, візьміть, да. Я вам можу позвонити. Це сахар? Це коричневий цукор. Це браун сугар. Спасибо. Entonces... Ya está la calabaza. Поки вариться гарбуз, почистіть половинку яблука. Media manzana. Pele media manzana. І наріжте її малесенькими шматочками. Bien pequeños. Чистимо і нарізаємо кубиками. Не забудьте вирізати насіння. Мог би не говорити. Ми і так це знаємо. Ми ж професіональні повара. Но я смотрю, вы профессионально владеете ножом. Это вам кажется. Ну, ножом, да. Bueno, después de que se ha cortado la manzana. После того, как вы нарезали кубиками яблоко, высыпаем его до цієї каструлі, ставимо її на плиту и додаємо туди пів ложки коричневого цукру. Владимир, Василий, скажите, ни для кого не секрет, что вы умеете держать удар, это 100%. Но сегодня вот наши судьи, например, в любом случае, в конце шоу будут говорить некие слова, которые вполне возможно ранят вас.
Готовы ли вы держать удар словом? Да, я критику воспринимаю нормально. Но иногда сдают нервы. Ну, это на всякий случай. Спасибо, что вы предупредили. Спасибо, что предупредили. То есть вы понимаете, да, уважаемые судьи? Тепер додаємо туди одну зірочку аніса і половину палички кориці. А воду не нужно наливати? Без води, без води. Ну, ви можете долити. Василий, скажіть, ну а ви любите готувати? Якщо так, то що? Буває омлет, бувають яйця просто варені, буває гарячий бутерброд. Кашка молочна з гречкою або з рисом. От я завжди говорив, Лектор, гречка все-таки – це от спасительниця України. Знаєте, що я помітив, Дмитре? Коли заходиш до супермаркету, неможливо знайти української гречки. Тільки китайська лишилася. Що трапилося? Ектор, я просто должен объяснить, понимаете, вы пытаетесь найти гречку в отделе, где продают омаров и осьминогов, там нет гречки, это украинский супермаркет, там по-другому немножко все. Тобто мне нужно пойти на другой базар? Конечно. Кстати, а что это за базар, где осьминогов продают? Я хотел бы узнать в Киеве. Хочу посмотреть. Приходишь, там женщина сидит, бабушка такая. Бабушка сидит и говорит, внучек, возьми, возьми, хорошие. Сама растила, возьми осьминогов. Владимир, Василий, а скажите, если я не ошибаюсь, у спортсменов... Давай по очереди. Пытаются... Или Василий, или Владимир. Василий, Владимир, и мы будем 3-4 говорить. Не, все равно мы не сможете вместе. Сможем, мы сможем, сможем. Мы же спортсмены. Хорошо, Владимир, тогда знаем. Скажите мне вы сейчас. И все-таки спортсмены, они живут по режиму. Нет, ну не все спортсмены. А? Не все спортсмены живут по режиму. То есть вы нет? Я никогда не жил, честно. То есть с утра 200 вина, потом дальше... Водки. Водка, потом отварной картофель. Нет, я к тому, что я... Ну у них же страшно на рынок, тому им для смеливости треба хлопнуть. К режиму всегда придерживался, если там есть партнеры, которые приходят к тебе на тренировку, а так у меня более биологический свой ритм. Я вот хочу спать, я буду спать. А ты взяли сова? Нет, я имел в виду... Ну ты сова, то ты любишь пизднейше засынать вночи. Лишь бы не дятел. Наверное, филин. Я бачу велику різницю. Яблука, які нарізав Василь, ідеальні. Перфектас. А яблука Володимира нарізані різними шматками, великими і маленькими. Хороша робота, Василю. Корумпував все-таки. Після цього, коли ви оце сказали, між нами почалась боротьба, я так зрозумів. Дістанемо з-під столів кухонні машини. Інферіор де сус месас. Скажите мне, вы уже, например, понимаете, кто вырвался вперед, у кого лучше получается готовить? Ну, это все прелюдия. Блюдо все покажет. Почему всегда женщины, вот слово прелюдия, им так нравится? Неважно, не понимаю. Хорошо. А вы выбрали себе уже фаворита? Да. Кто это? Пока Василий не слезет, я думаю, что боксер наш. Пока Василий не слезет. А почему? Почему? Ну, мне кажется, что Владимир более самостоятельный на кухне. Вот видно, что сам решает. Ну что ж, вы знаете, мне было приятно с вами пообщаться. Последний раз. Да, вы молодец, вы держались. Ну, молодцом держались. Эх, так, идем дальше. Ектор, на чем мы остановились? Виставте середню швидкість, збивайте гарбуз до консистенції пюре. Коли готове гарбузове пюре, додаємо його до яблук. У нас вже готове пюре, відставимо його в бік. Bueno, entonces, ahora vamos a hacer los... A tepar me budemo gotovati ovoce. La peculiaridad es
Особливість цього гарніру в тому, що кожному овочу потрібен різний час для приготування. Наприклад, помідор набагато делікатніший, ніж інші овочі. Якщо його додати спочатку, то він розвариться, його буде важко відчути на смак. Беремо селеру, перець, половину цибулі, трошки часнику. Solo necesitamos la mitad. Половинку. De la cebolla. Necesitamos los otros dos ajos y vamos a necesitar la mitad de la... І половину. Як це називається? Синенький. Баклажан. Синенький. Баклажан. Баклажан синенький. Красненький. Y vamos a necesitar. І ще нам знадобиться пів лимона і половинка солодкого перцю чилі. Василий, скажіть мені, як ви думаєте, хто сьогодні побідить в нашій кулінарній битві? Та що за інтриги, Діма? Ну, закінчуй. Ні, ну просто цікаво. Ну, я знаю і ставлю під сумнення, що ви сильні. Ну, от сьогодні здесь дуже необычно вас видеть навіть в цих фартуках. Забавно узнати, хто же виграє. На кухні завжди існують якісь правила. Я думаю, той, хто буде чіткіше якось дотримуватись зрозумілих правил, саме для тих людей, які зв'язані з кулінарією, так? То і виграє. Ну, і, мабуть, смак самої їжі, приготування, естетичний вигляд. Не, а взагалі щось немаловажно. Діло вкусу, правильно? Да. Може, даже Ектору нравится одно, а мне может оно не понравиться, не в обиду, извини. Друг. Но, бывает и такое. Ты же не для себя готовишь, а ты готовишь для людей. Я не можу відкрити ресторан, в якому готуватиму тільки те, що подобається мені. Я маю думати про клієнтів, які приходитимуть до мене. Тому, звичайно, я готую те, що подобається мені, але я повинен пам'ятати про клієнта. Василий, а наскільки я знаю, ви вже приймали участь в шоу «Мастер-шеф». Так. А вам не кажется, вот сейчас такая странная ситуация? Тогда вы были судьей, а теперь, в принципе, тех, кого вы оценивали, кого вы судили, они сегодня являются судьями. Вот как вы думаете, вот эти вот две очаровательные милые девушки и прекрасный парень сегодня воспользуются возможностью отомстить? А мстити немає чого, тому що я голосував за їхню синю команду. А, так ви... Так що все буде... Візунчики. Все буде сьогодні об'єктивно. Тогда я задаю вопрос вам. Я зараз услышал, що, оказывается, когда Василий принимал участие в шоу «Мастер-шеф», он вас хорошо оценил. Может ли он сейчас рассчитывать на то, что ваше решение будет в его пользу? Василий оценивал объективно. Поэтому с нашей стороны мы тоже будем объективно оценивать. Даш, вы знаете, обычно всегда говорят, да, мы выиграли, я уверена абсолютно, что Василий был тогда объективен. Вот я как проиграв в проигравшей. А вы тогда проиграли? Да. Да. И как вы думаете, был ли Василий объективен тогда? Нет, конечно. Девушки пошли, глазки строили, обнимались. Василий нас обвиняет, что мы вам глазки строили. Да, я зрозумів. Василий, вы помните этот момент? Строили ли девушки вам глазки тогда? Я, коли переді мною лежить тарілка з їжею, я ніяких очей не бачу, розумієте? Скажіть, будь ласка, семечки обов'язково з перцем вбирати чи ні? Ні, не треба, не треба. Пусть буде. Так, виймаємо насіння з перцем. Який смак гіркий, супер. Діма, ви ж в різних командах, я не пойму, то за кого. Вас і всіх коротких. Ні, на самом деле я не можу бути за кого-то. Ектора, ну як не можете, якщо ти вже за Васю? Все за Васю. Ні, чому все за Васю? Вам кажется так, що всі переметнулись? Должна бути якась справедливість. Не-не-не, мы с Эктором не можем быть за кого-то, потому что Эктор умеет готовить, но вы я следы, ты умею смотреть. Спросил, надо, ты говоришь, не надо. Эктор говорит, надо. Кого слушать? Кто из вас тут старше? Эктор старше. Эктор? А, понял. Что ж ты сразу не сказал? Я тебя вообще не слушал. Вот так вот. А я ведь помогал как мог. Ну как мог? Лучше вообще это называется медвежья услуга. Согласен. Овочі, які ви готуєте, це італійська страва «Alla caponata». «Alla caponata». «Alla caponata». Lo vamos a colocar... Ми беремо найважчу пательню і ставимо її на плиту. «Alla calentar».
Дивіться далі. Ектор визначає фаворита. Чи вплинуть симпатії легендарного кулінара на вердикт судді? Василю, я візьму вас на роботу до свого ресторану у Монреалі. Поїдете зі мною? Чемпіонська кулінарія. Кому зі спортсменів підкориться кулінарний олімп? Я в восторгі від вашого пюре. Я в восторгі. Дізнайтеся одразу після реклами. З поверненням на запеклу кулінарну дуель. Сьогодні кулінарний марафон долають спортсмени, які вже стали легендарними. Aquí tenemos uno de los productos. Візьмемо найулюбленіший продукт української кухні – сало. Vamos a untar este sal. Намастіть салом пательню. Con este sal. Y la покладіть туди м'ясо. Este sartén. Primero porque yo quería algo estéticamente. Для мене був важливим візуальний компонент – побачити на м'ясі сліди від решітки для грилю. Приготування м'яса ми завершували на звичайній сковорідці у духовці. М'ясо потрібно смажити по 3 хвилини з кожного боку. Поки смажиться м'ясо, на іншій пательні ми приготуємо овочі. Відмінно. Дуже добре. О, перфекто! Дуже хорошо. Беремо оливкову олію і додаємо його до овочів. Коли пательня добре розігріється, ми додамо суміш з баклажанів. Помідори покладемо пізніше. Зараз ви готуєте капонату. Додаємо помідори. Уже? Так, до овочів. Візьмемо ще одну пательню. Добре розігріємо її. Тепер до овочів додаємо оливки, каперси і сік лимону. Toda la cantidad que tienen de caperberries. Василь робить усе на відмінно. Подивіться, як він вичавлює сік лимону. Вадиме, а ви через ручку. Василю, я візьму вас на роботу до свого ресторану у Монреалі. Поїдете зі мною? Вася іменно об этом мечтал, да? Стать чемпіоном мира по пауэрліфтингу і работать поваром. Ahora inmediatamente retire. Знімайте овочі з плити. Добре розігрійте третю пательню, додайте туди оливкову олію і покладіть у неї телятину. Опять? Підсмажимо тільки з одного боку. Сюди кладемо м'ясо і ставимо усе це до духовки. А тепер у цю саму пательню ми додаємо трошки вершкового масла. Соус, який ми будемо готувати, це дегляссе. Особлива французька техніка. Процес дегляссе – це спосіб відновлення смаків м'яса, що лишилися у сковорідці, за допомогою вина і вершкового масла. Додаємо половину бокала вина. Можна випити чуть дринк? Якщо хочете, то можете трошки випити. Спортсмени які. Ай-яй-яй. Владимир, ви випили вино? Ну, звісно. Наконец-то. Вот я вот, знаете, я вам хочу сделать комплимент. Вы первый человек вообще на нашей кухне, кто с вином сделал то, что обычно с вином нужно делать. Делаем мы, да? Мы обычно его куда-то добавляем. Вибачте, тут виникла невелика проблема. Василь трошки пересмажив масло, і тепер йому буде важко закінчити соус, бо масло стало іншого кольору. Я вже є в кольору комплектно інший. Не треба мішати.
Приятная новость. Вам потрібно його трошки випарувати і додати ще масла. Tenemos ternera en sus hornos. У нас є телята на духовці, є овочі капоната і є гарбузове яблучне пюре. El puré. Y también hemos preparado algo. А ще ми приготували соус з вина, salsa і масла. Вино и мантекилля. El plato semejante es una. У нас вийшла велика порція м'яса. De nuevo, estéticamente. Його варто нарізати як філе, щоб той, хто куштує страву, зміг побачити його колір усередині. Como fileteado. Ustedes van a tener que poner. Ваше завдання на цій тарілці викласти усі ці інгредієнти так, як вам підкаже ваша уява. A la cuenta de tres, ustedes на рахунок три у вас буде лише 30 секунд, щоб усе це зробити. Platear. Один. Два. І три. Почали. Почему я так люблю вот этот момент? Казалось бы, так долго готовили, а сейчас все за 30 секунд практически решится. Залишилося 20 секунд. Залишилося 15 секунд. 10 секунд. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Когда Эктор молчит, это хороший знак. То Дима начинает говорить, да-да-да, все правильно. Есть вопросы, да? Наши участники добре попрацювали. Solo ellos. А наше журі вирішить, хто впорався з цим найкраще. Ви знаєте, ми волнуємося, ми переживаємо, але більше всього зараз волнуються наші судді, тому що наступає время ЧЕ. Время, коли нашим суддям придеться попробувати. Почему придется? Да, придется вам попробовать то, что приготовили сегодня наши гости. Анна, прошу. Начнем с мяса. Может, возьми салфеточку, чтобы сплюнуть сразу. Я постараюсь сдержаться. Ну, расскажите, просто интересно, вы мясо попробовали, но промолчали. С чем это связано? Потому что очень вкусно, Дима. Просто не решил давать кабачок туда, ну, эту тыкву. А можно все-таки его попробовать? Будь ласка, скуштуйте. Він не встиг покласти пюре на тарілку. Очень естетично. Естетично? Естетично. $100. Я вам или вы мне? Я вам. Анька, не продешеви себя. Коррумпируй, Вася. Так, хорошо. Теперь блюдо Василия. Мне однозначно нравится здесь мясо. Оно очень хорошо посолено и по специям насыщенный вкус. А я думал, мы друзья. Подождите, я еще не закончу. Я понял. И презентация в мясе здесь очень красивая, потому что оставлен розмарин, мне нравится. Очень так как-то репрезентативно. И орехи. Сейчас. Ну вот капоната Владимиру мне нравится больше. Оп, поймала. Аміра, що ви нам скажете? Интересно, сколько предложит Амир? Нормально. Классно. Que es esta presión, а? Що це ви на нього тиснете, питаючи, класно? Я спрашиваю. Да, класно. Ні, ти звучит именно как давите. Да. Класно. Так, а Вася задушит. Ну, класно. Да, классно. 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 Мясо мне нравится. Овощи тоже вроде вкусно. Вроде все нормально. Мясо там и там вкусно. Овощи мне больше у Владимира понравились. Даша, ваша очередь.
кажется, неплохо. Мне больше нравится у Василия, но потому что ощущается, будто овощи готовились на гриле. Они чуть пригорели у вас, правильно? Да. Мне нравится вкус пригоревших овощей, поэтому это хорошо. Я проверю мясо на вшивость, как говорится. Судя по тому, что Дарья берет второй кусок, по-моему, понравилось. Бывало и хуже. Не, вы, Владимир, рано не радуетесь. Предлагаю ничью, Вася. Разрушу эту эстетику. Вы простите меня, пожалуйста, ее разрушу. И? Спасибо. Я поем. Дякую, дякую. Смачно вам. Мне кажется, некоторые из наших судей уже сделали свой выбор. Хотя, с другой стороны, Владимир, у вас ведь осталась кастрюлька с вашим замечательным пюре. Может быть, кто-то хочет. Да, вона будет дивно выглядеть на салфетке. Мне кажется, что... Нет, я просто очень хочу, чтобы у нас сейчас очень органично выглядела судейская коллегия. А вам я дам просто вилку. Да нет, ну сковородку дайте, это будет более колоритно. Уважаемые судьи, вам придется вынести вердикт. Мужайтесь. Por favor, Дарья. Cuál es... Будь ласка, Даша, яке ваше рішення? Даже не знаю, за кого проголосовать. Но все-таки меня поразило то, как, с какой вот чистотой работал Василий. Поэтому, конечно же, мой голос за мясо, за Василия. Спасибо вам большое. Мой голос за мясо, за Василия. Ну что ж. Мясо, мясо. Ваше решение прозвучало. Василий, я вас поздравляю, у вас есть один голос. Но напоминаю, что у нас еще два члена жюри, у которых, естественно, есть свое собственное мнение. Амир, прошу. Во-первых, спасибо за вкусное блюдо, которое вы делали, Владимир. За сковородкой очень смешно смотритесь. Капонат, да. Давайте я заберу, пока вы не сказали. И там очень вкусно было. Мясо у вас вообще шикарно, Василий. Овощи у вас, Владимир, тоже очень прекрасно приготовлено. Если брать мясо и овощи, которые вкусно приготовлено было, я все такое выбираю овощи. Я за Владимир. О, чудо! 1-1. Анна, сейчас... В ваших руках. Все у ваших руках. Все в ваших руках и в пюре в том числе. Но нам хотелось бы узнать, за кого отдаете свой голос вы. Прошу. Значит так, пусть будет 5 критериев, по которым я буду оценивать блюдо. Это процесс, который происходил на кухнях. Это презентация. И это каждая из частей блюда, ну, по отдельности. Да, в принципе, мясо, правильно. Пюре, овощи. Мясо, пюре, овощи. Все, 5. Василий, идеальная собранность на рабочем месте, чистота, порядок, последовательность, супер. Презентация мега классно, очень красиво. Владимир, я в восторге от вашего пюре тыквенно-яблочного. Я в восторге. Спасибо. Но, к сожалению, его не оказалось на тарелке. Я очень переживала. Я думала, оно сгорело, когда вы его открыли, закрыли. Это был мой секрет. Но оно фантастическое. И ваши овощи, они невероятно вкусные. Поэтому, как бы мне ни хотелось, но мне не хватает тех критериев, по которым бы я могла отдать свой голос за вас. Спасибо, но ваше пюре – это фантастика и овощи. Спасибо вам огромное, я не отдам сотейник. Вам? Дам голос Василию. Дякую. Ну что ж, мы поздравляем Василия, поскольку судьи свое решение вынесли. 2 голоса за Василия, 1 голос за Владимира. И поэтому те из нас, кто помнит математику со средней школы, понимают, что сегодня победил у нас Василий. С чем мы его и поздравляем. Друзья, вы знаете, вы попробовали, уважаемые судьи, блюдо, которое приготовили наши гости. Дело в том, что это блюдо когда-то выглядело и до сих пор выглядит так, как оно должно, в принципе, выглядеть. И прямо сейчас мы с вами сможем это дело увидеть. И самое главное, попробовать. Итак, как же выглядело это блюдо тогда на гонках формулы номер 1? Смотрим. Итак,
querido. Що ж, Василю, Володимире? Владимир. Aquí está el plato exacto. Ось та страва, яка подавалася на формулі 1 у Монреалі. En Montreal. Por favor. Будь ласка, скуштуйте. Це діло вкусу. Простите. Дело вкуса. Я думаю, мое блюдо было лучше. Почему? Ну, мне так, мне не дали попробовать просто. Мне так хотелось бы. Василий, а что скажете вы? Ну, я бы сказал, что, в принципе, сделать смачнейшего актера, напевно, было бы складно в нашем випадку. Але мені так здається, що мої блюда, приготовлені, ну, приготовлені мною, вони десь по смаковим, десь близькі. Ектор, ми ведь не можемо просто так відпустити наших гостей. Верніть хоч м'ясо приготовлене. Claro que no, no los podemos dejar ahí. Звичайно, не можемо, тим паче у нас є для них сюрприз. Нам приятно було сьогодні бути вместе з вами, і у нас для вас є подарки. Подарки от торговой марки Kenwood. Вам соковыжималка, а вам мясорубка. Теперь у вас в руках настоящая удача. И я думаю, что вы знаете, что с ней делать. А мойку можно забрать? Можно забрать и мойку. Спасибо. Спасибо. Спонсор программы – торговая марка Kenwood. Непревзойденная мощность, британский дизайн. Эктор, мне сегодня очень понравилось то, что у нас происходило. Во-первых, потому что сегодня у нас было два действительно очень сильных настоящих мужчин в гостях. А во-вторых, то, что мы сможем сейчас с вами продолжать шоу, несмотря на то, что один из них проиграл. Вот. И мне кажется, что на следующей неделе будет еще интереснее. Я прав? Звичайно, сьогодні у нас у гостях були такі високі, сильні чоловіки. Їх навіть можна злякатися. Але коли вони так організовано і охайно готують, то демонструють нам, що вони також сильні і своєю любов'ю до кулінарії. Дуже дякую. Грандота. Наступної середини нас чекає черговий сюрприз. Як каже Діма, може приготуємо печінку колібрі? Не знаю, побачимо. Друзі, увидимся ровно через неділю. Любіть друг друга, готовте друг друга. Пока. Пока.